Науковці підрахували, що мозок використовує приблизно 12 ватт енергії. Цікаво, що для її постачання вистачає 2 банани на день. Ніякій лампочці у світі не вистачить такої кількості енергії. Тож усім нині бадьорим радимо зустрічати новий ранок по-київськи, підзарядившись ще й помаранчевими емоціями. Вже готові роздавати у необмеженій кількості батарейки гарного настрою наші моторні журналісти, які вже вирушили на вулиці столиці, аби у прямих ефірах показати, як прокидається Київ. Тут з вами залишаємося ми, Олена Бевс та Денис Зепсан. І наступні 2,5 години ми не будемо наодинці. До нас приєднаються традиційно цікаві гості. Серед них людина, яка може прочитати вас, тільки кинув око на ваш підпис. Графолог Марина Фоменко вже у цій годині. Про те, як зав'язати метелика на шиї у коханого чоловіка, на цьому добре знається Дмитро Криволап. Дизайнер аксесуарів розкаже, які метелики нині у тренді. І про те, як проходить перерахунок пенсії у зв'язку із змінами прожиткового мінімуму, нам розкаже Світлана Глущенко, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Тож не пропустіть усі фінансові нюанси та особливості. І на завершення – подвійна сила творчості, тандем, який створює сучасне українське кіно. Брати Олександр та Євген Литвиненки, продюсер та режисер, розкажуть, яка вона вітчизняна сінема. Тож масштабні плани для вас вже готові, давайте їх реалізовувати саме зараз. Усім доброго ранку! Та який ранок по-київськи і без свіжих подій, дізнайтеся на старті дня про таке. Вчорашній день у зоні проведення антитерористичної операції не минув без провокацій. Так, за інформацією прес-центру АТО, бойовики з великокаліберних кулеметів вели вогонь по українських позиціях в Мар'янці, а з протитанкових кулеметів та стрілецької зброї по населеному пункту Опитне. Не дивлячись на постійні провокації, українські військові продовжують сприяти відновленню інфраструктури Донбасу. Так, сьогодні військові сапери оглянули 3,6 кілометра під'їзних шляхів до лінії електропередач у напрямку Артемово-Горлівка. Родинам загиблих у трагедії на пароплаві «Іволга» буде виділено по 150 тисяч гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Наразі офіційна кількість загиблих становить 19 осіб. Усього на катері «Іволга», що перекинувся 17 жовтня у Чорному морі поблизу селища Затока в Одеській області, перебувало близько 40 осіб. За попередніми даними, причиною трагедії стало перенавантаження катера. За словами глави уряду, відповідне кримінальне провадження вже відкрито. За жовтень кияни сплачуватимуть за фактично спожите тепло, а не за нормативами. Про це заявив Віталій Кличко під час інспекції роботи станції теплопостачання 1 у місті Києві. На сьогодні у столиці вже встановлено 3800 лічильників тепла у житлових будинках. До кінця листопада планують встановити ще 200. Це дає можливість економити 30% енергії і, відповідно, коштів киян. Мер доручив очільнику «Київенерго» здійснити нарахування за тепло спожите у жовтні, виходячи з фактичних обсягів споживання енергії. Як у будинках з лічильниками, так і без них. Для того, щоб економити средства київлян, ми можемо середні дані, які отримуємо в тих домах, в яких були встановлені счетчики, такі ж самі счета повинні отримати з учетом економії, достатньої економії средств всі остальні київляни. Наша задача, щоб в кожному домі в Києві був счетчик тепла, який дає можливість економії не тільки лише енергії, але і до значительних средств київлян. В Шевченківському районі столиці відкрили новий центр адміністративних послуг, щоб розвантажити вже наявний на бульварі Тараса Шевченка. Обіцяють, що відтепер будь-яку довідку кияни там отримають за 15 хвилин. У новому центрі, розташованому на першому поверсі Держадміністрації району, надаватимуть 64 послуги. У приміщенні є інформаційні стенди і працюють термінали системи електронної черги. На створення нового центру з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. Тут послуги будуть надаватися державної реєстрації нерухомого майна, послуги щодо інформації з державного земельного кадастру, послуги державної міграційної служби. Ми вирішили розширяти
мережу ЦНАПів, фактично виконуючи програму мера Віталія Володимировича Кличка. Ну і ми повністю підтримуємо ідею прозорого офісу. Наше ноу-хау тут, яке немає на бульварі Шевченка, тут у нас з'явилося 3 представника юстиції і 2 представники Держземагентства, Держгеокадастра. Я думаю, що це не останній в нашому районі такий центр. У Києві тривають роботи з капітального ремонту вулиці Ревуцького. Про це інформують у комунальній корпорації «Київавтодор». На замовлення підприємства роботи ведуться на ділянці від транспортної розв'язки Харківська до вулиці Тростянецької. Дорожники влаштовують верхній шар покриття з використанням асфальтобетонної суміші з підвищеними фізико-механічними властивостями. Це дозволить поліпшити якість виконання робіт та продовжити термін служби дорожнього покриття. У зв'язку з ремонтом Південного мосту рух автотранспорту з 5 до 15 листопада з 22 до 6 ранку буде частково обмежено. Про це повідомляє комунальна корпорація «Київавтодор». У цей час буде перекрито рух пішоходів та велосипедистів на тротуарі низової та верхньої сторони переправи. Комунальна корпорація перепрошує за тимчасові незручності та закликає людей обирати інші маршрути. Пам'ятник відомому футболісту і тренерові «Динамо» Валентину Болькевичу встановлять у Києві. Про це йдеться на офіційному сайті футбольного клубу «Динамо Мінськ». Відкриття заплановане на день народження білоруського легіонера 27 січня 2016 року. Як відзначив почесний голова клубу уболівальників мінського «Динамо» Іван Савостіков, також ведуться переговори про проведення у Мінську товариського матчу пам'яті Болькевича між мінським і київським «Динамо». Традиційно щоранку ми надаємо вам точні цифри щодо коливання гривні та співвідношення зі світовими валютами. Згідно з офіційним курсом Національного банку України, долар коштує 23 гривні 8 копійок, євро 25,23, а російський рубль 36 копійок. Готівковий курс банків виглядає так. Американський долар – купівля 23 гривні 45 копійок, продаж 24,29. Євро – купівля 25 гривень 63 копійки, продаж 26,81. Рубль – купівля 34 копійки, продаж 38. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом «Фінанси.ua». Ми ж нагадуємо, що на календарі 5 листопада цього дня вшановується пам'ять святого апостола Якова. У давнину в селян була така традиція – розкидати шматочки козацького пирога полем, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо на Якова випадала сніжна крупа чи град, то вважалося, що на День Матрони, а це 22 листопада, зима на ноги вже встане. Ну, подивимося. Там можна, знаєте, не завжди виглядати у вікно, аби зрозуміти, яка на дворі погода. Можна увімкнути ранок по-київськи, подивитися, що відбувається зараз просто на вулиці. Але якщо ви хочете знати, що буде далі із погодою, тоді варто послухати поради від синоптиків просто зараз. Сьогодні в західних областях збережеться мінливо-хмарна погода, в день стовпчик термометра покаже плюс 10, а вночі 1 градус морозу. У північному регіоні опади не передбачаються. Вдень повітря прогріється до 6 градусів тепла, а вночі очікується до мінус 2. Мінливо-хмарно також буде і на сході. Денна температура повітря становитиме 9 градусів тепла, а нічна – 3 градуси морозу. На півдні України сьогодні без опадів. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс 14, а вночі опуститься до мінус 2. І у Києві сьогодні хмарно з проясненнями, температура повітря в день становитиме 8 градусів тепла, а вночі 3 градуси нижче нуля. Люди мають три форми пам'яті – сенсорну, довгострокову і короткострокову. Довгострокова працює подібно до жорсткого диска комп'ютера, а короткострокова – як дуже маленький пристрій, що запам'ятовує і одночасно може утримати в мозку тільки 5-9 об'єктів. Проте можна натренувати людину обробляти більшу кількість предметів, ніж 9, якщо навчити її об'єднувати інформацію у групи. До речі, більшість телефонних номерів складається саме з 7 цифр і не дарма. Для тренування мозку гарно підійде і гороскоп. Знаків 12, про усіх послухайте і запам'ятайте. Але і про свій, звичайно, не забудьте. Що несе нам сьогоднішній четвер? Увага, зосередьтеся і дуже уважно послухайте.
Овни, сьогодні вам не рекомендується обговорювати серйозні теми на роботі. Ви давно не розважалися. Влаштуйте романтичну вечерю та насолоджуйтеся товариством близьких людей. Тільці, не ображайтеся цього дня на своїх друзів, навіть якщо раптом виникне непорозуміння. Зірки рекомендують поводитися стримано і тримати себе в руках. Зберігайте оптимістичний настрій. Близнюки, ваші плани можуть виявитися нездійсненими, однак це привід почати будувати нові. Не піддавайтеся на спокуси і вмовляння. Раки, сьогодні ви будете трохи забудькувати, день символізуватиме зміцнення планів та різні випадковості. Водночас буде добра нагода отримати додаткові фінансові надходження. Леви, цього дня потурбуйтеся про свій зовнішній вигляд, він матиме особливе значення. Почувайтеся впевнено і спокійно. З вашими колегами, партнерами та керівництвом буде рідкісне взаєморозуміння. Вам можна лише позаздрити. Діви, сьогодні не розраховуйте на підтримку і поради друзів, навіть якщо на перший погляд вони будуть здаватися дуже корисними. Тризи, ви маєте всі шанси потрапити в ділову хале, поставте більше питань на роботі, не дозволяйте, щоб інші користувалися вашими послугами. Скорпіони, зірки рекомендують вам скласти розклад наперед. Сьогодні те, що раніше здавалося складним, виявиться очевидним. Це позитивно вплине на вашу трудову діяльність. Стрільці, цього дня ви матимете непростий день, можливо, почуватимете себе спустошеним. Вам доведеться зважитися на важливий крок щодо стосунків з коханою людиною. Козероги, не робіть висновків із чужих слів. Влаштуйте вихідний після відпочинку, зможете плідно попрацювати. Водолії, не варто відволікатися від виконання робочих обов'язків. Зорі радять бути уважними під час роботи з комп'ютером. І на завершення, риби, планети віщують, що день буде спокійним та приємним. Будьте обачними під час спілкування з різними людьми. Присвятіть день домашнім справам. Один з найбільших гонорарів за книгу був виплачений римським імператором Марком Аврелієм. Поет Опіан за кожен рядок двох своїх поем про риболовлю та полювання отримав по золотій монеті. Загальна кількість рядків у цих поемах становила 20 тисяч. Та знання збагачують людей не тільки матеріально, а ще й духовно. Пропонуємо стати просто зараз трохи заможнішими і дізнатися про те, що вже пише вітчизняна періодика. А саме? На сьогодні місто Київ є лідером в Україні зі встановлення приладів обліку теплової енергії в житлових будинках, пише «Вечірній Київ». Близько 93% столичних родин оплачуватимуть опалення за показниками будинкових лічильників тепла. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Панцілєєв. Тож скільки тепер коштуватимуть гарячі батареї для столичних мешканців, читайте у «Вечірньому Києві». День з'ясовує, чи можлива наразі відставка голови уряду, про ймовірність якої поширюється чимало чуток. Газета розповідає, що опитані парламентарі, зокрема із керівництва пропрезидентської фракції, хоч і суперечливо, але переконливо говорять, що поки питання ротації очільника Кабміну не стоїть на порядку денному. У свою чергу прем'єр-міністр Арсеній Яценюк дав зрозуміти президенту, що спроба його зняти означатиме розпад коаліції. Як натякав прем'єр голові держави, читайте на шпальтах газети «День». Україна молода відзначає, що попри рішення Верховного суду Грозного залишити українців Миколу Карпюка та Станіслава Клиха під вартою, ще на 4 місяці у них є шанс домогтися виправдувального вироку. Видання нагадає, що російський суд звинувачує українських громадян в участі у військових діях на бочі чеченських сепаратистів у 94-95 роках. Чоловіки всі звинувачення на свою адресу відкидають і стверджують, що не перебували на території Чечні під час конфлікту 20 років тому. Тож, чи мають можливість українці повернутися додому виправданими? Тему вивчала Україна молода. Сьогодні склала портрет середньостатистичного українського пенсіонера. За підрахунками газети, це самотня 65-річна селянка, яка отримує 1600 гривень пенсії. Проте видання розповідає, що 12 мільйонів українських пенсіонерів живуть по-різному. Одні отримують мінімальні 1074 гривні на місяць, інші – заледве не 16 тисяч гривень. За підрахунками Пенсійного фонду України, 77% або троє і
4 отримають виплати за віком. Пільговиків – 6% і ще 11 інвалідів. Посилаючись на соціологію, газета зазначає, що, за словами більшості українських пенсіонерів, їм на життя вистачає. Більше про життя літніх людей ви дізнаєтеся, погортаючи сторінки сьогодні. За даними компанії «Укртрансгаз», від початку листопада Україна почала використовувати блакитне паливо із підземних сховищ. Одночасно, як повідомив керівник «Нафтогазу», країна призупинила імпорт російського газу і сподівається на відновлення імпорту із Європи, пише BBC. За даними, на кінець жовтня в українських газосховищах накопичено трохи більше, ніж 17 мільярдів кубів газу. Це на 2 мільярди кубів менше, ніж планували в уряді, але більше, ніж запаси блакитного палива на початок опалювального сезону минулого року. Тож, звідки чекати Україні газу? Читайте в BBC Україна. Цю перемогу здобували мільйони. Лінія фронту становила приблизно 1500 кілометрів. Все це про битву за Дніпро. Вона тривала з 3 листопада до 13-го 43-го року, і саме перемога у ній допомогла звільнити українську столицю від армії Третього рейху та Румунії. До цього місто на пагорбах жило в окупації. Як саме і де точилися наймасштабніші бої за свободу Києва? Все це знають наші колеги. Давайте пройдемося місцями пам'яті. Після цієї звістки більшість киян була переконана – війна ненадовго. Але вже за 3 місяці до Києва увійшли нацисти. Людей почали евакуйовувати, робили це з усіх столичних вокзалів, в усіх напрямках. Охочих було надзвичайно багато, але все одно вивезти всіх було неможливо. Вокзал був зусібіч оточений, скрізь стояли контрольно-пропускні пункти. Утім, виїхати міг лише той, хто мав на це право, тобто спеціальну довідку. Врешті, на початку війни 200 тисяч киян пішли на фронт, 325 тисяч було евакуйовано, і ще 400 тисяч залишилися в місті чекати нацистів. З початком евакуації спершу опустіли будинки, а за ними і цілі райони Києва. Приміром, на Липках, там мешкали в основному члени НКВС, не залишилося нікого. Після ж відступу радянських військ у місті почалося мародерство. Розпочалося все 17 вересня, а завершилося 19-го, коли до міста увійшли передові німецькі частини. Ось тут на площі Калініна, а нині це Майдан Незалежності, близько 300 антирадянсько налаштованих киян урочисто зустрічали нацистів. Утім, урочисту зустріч перервав вибух дзвіниці Києво-Печерської лаври, в результаті якого загинуло близько 40 німців. Коли німці входили, на вулицях стояли всі, хто міг стояти і дивитися, що воно таке. Проявів такої щастя, радості, зустрічі масово не було, було цікаво. А 20 вересня, на другий день окупації, була підірвана підпірна стіна оглядового майданчика лаври. Це була не просто смотрова площадка. Перші його спочатку зайняли німецькі пулеметчики, так, і потім це був наблюдательний пункт, на якому присутствували офіцери, вплоть до генералів Вермахта. От чому діло. І що найцікавіше, як тільки німці зайшли в Київ, вони розмінували різні присутні місця, державні об'єкти і так далі, учреждення. А вже через кілька днів стався потужний вибух у магазині «Дитячий світ», котрий розташовувався на перетині вулиці Прорізна і Хрещатик. У результаті детонації вибухнув іще один небезпечний пристрій у військовій німецькій комендатурі. Загинули 300 німців та чимало киян, котрі стояли у черзі за перепустками. Таким чином, на Хрещатику розпочалася грандіозна пожежа. Про масштаби цієї пожежі, а також про те, як Київ пережив 778 страшних днів окупації, дізнаєтеся вже сьогодні о 22:30 у прогулянках містом. Як приємно прокинутися зранку, зробити зарядку, а потім заварити собі запашну каву. Хтось полюбляє каву з молоком, хтось з морозивом, сиром, цукром або цукеркою. За статистикою, 52% американців регулярно п'ють каву. Впевнена, у нас статистика не менша. А от які українські кавові вподобання, яку саме каву зранку найчастіше п'єте ви, ми дізнаємося від Катерини Соляр. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Дійсно, доброго ранку, Катю. Чисто чорна кава чи з молоком? Яку каву ти пила сьогодні зранку? Ось я тобі зізнаю, що я полюбляю додавати ще кардамон. О. Угу. Про твої смаки, Катя, як ти? Доброго ранку, Олег.
це баристи. Тому що це люди, від яких залежить смак нашого дня і смак нашого ранку. І ми всі не можемо прокинути, будь-якої професії ми не можемо прокинутися без кави. Сьогодні біля мене барист, це Віталій, я їм вітаю вас. Розкажіть нам, як прокидаються кияни? Любят, конечно, просыпаться под чашечку кофе. Как правило, это латте заказывают больше всего. Ну, учитывая еще наше положение, тут много студентов, девушек, они вот больше всего латте любят. Какие такие рецепты у вас есть неординарные? Да, частенько заказывают какую-нибудь тыквенную латте просто, или там с бананококосовым сиропом. То есть, да, есть пожелания такие нестандартные зачастую. Будь ласка, в нас також є запитання у студії. А які от дійсно додатки, які спеції, можливо, краще додавати саме у ранкову каву? Щоб бути ще бадьоришим. Ну, сюди краще всього додати каліцтво, я думаю, тому що вона розбуждає і на рецепт, і как бы, дає ефект такий хороший, щоб проснутися. Ну, краще всього каліцтво, так. Дякуємо вам, дякуємо за відповіді, дякуємо за те, що створюєте кавовий настрій для нашої столиці. До речі, хочу зауважити, що я, коли переїхала до Києва, була дуже вражена, що тут дійсно люди із кавою просто живуть. Зранку покидаються, йдуть на роботу, купляють собі філіжаночку кави, ідуть на роботу. З роботи йдуть і знову кава. Я була дуже вражена. Дякую за це включення Катерині Соляр, яка дійсно тільки не розповіла нам, хто прокидається найраніше за усіх і яку каву треба пити зранку. Ми ж продовжуємо нашу програму. Денисе, хотіла тебе запитати. Ми вчора просто із моєю сестричкою говорили і згадували, які телефони були в нас у житті з самого початку. Це про мобільні. Про мобільні телефони, Стільникові. Скажи, будь ласка, скільки в тебе їх було? Ой, хотілося б мені сказати, що було в них як наче рукавиць, але ну, треба порахувати. Ну, з десяток було точно. З десяток? Так, з десяток приблизно. Ну, так. Я б підрахувала, що в мене було 4 телефони за все моє життя. Яка ти постійна дівчина, це гарно. Є таке. Скажи, будь ласка, а якщо, наприклад, один телефон ти зміниш на інше, що ти робив із тими 9, які вже не ти знаєш, я зізнаю, чесно, продав я тільки один. І то в цьому мені допомогли друзі. Ну, я чесно не вмію продавати речі. Ось, один допомогли мені продати друзі, а інші телефони у мене хтось безкоштовно декілька разів взяв для користування, а потім не повернув. Ну, от молодці. А ти знаєш, мені дуже сподобалася методика боротьби із зайвими телефонами однієї людини. А саме, цікаво. Тайванський художник знайшов застосування старим телефоном. З 25 тисяч мобілок він склав гоночний автомобіль Формули-1 у натуральну величину. Телефони митець клеїв на заздалегідь підготовлений каркас. Своїм твором художник намагався продемонструвати, що навіть із купи сміття можна створити витвір мистецтва. Що зробити таку автівку, автору знадобилися 4 місяці. Цікаво, якщо вони всі підключені, якщо хтось щось задзвонить, як обрати, як визначити, де це воно дзвонить? Мені здається, що від цього звуку, від цього жужжання автомобіль просто зрушить з міста і полетить. І це буде справжній літаючий автомобіль. Дуже класна ідея. Продовжуємо тему гаджетів. Якщо більшість людей вже не можуть уявити своє життя саме без гаджетів, із тваринами ситуація краща. Хоча деякі справді виглядають залежними. Як, наприклад, герой нашого наступного відео. Британець показав всьому світу, як його улюблена такса просто божеволіє від гри на планшеті. Як тільки гра стартує, собака несамовито починає ловити віртуальні рибки, не розуміючи, що набирає ігрові бали з надзвукової швидкістю. У рибок не залишається шансів обіграти таксу, так як собака ловить їх буквально за секунду, як тільки вони з'являються на екрані. Виглядає це дуже чудово. Ти знаєш, якби у мене був такий песик, я би взяв би його з собою у Лас-Вегас і там би грав би ось на автоматах. Вона так це класно робить. І думаю, що повернувся б я з мільйоном доларів. Купив би тобі мобільку.
Одну? Давай краще таку автівку. Та інколи від сучасної техніки треба відволікатися і присвячувати свій відпочинок мистецтву, якому саме розкажемо просто зараз. Від сьогодні стартує всеукраїнська виставка «Український сувенір 2015. Україна – країна майстрів». Захід спрямований на підтримку діяльності народних майстрів України та популяризацію унікальних і культурних традицій нашої держави. В цьому році виставка об'єднає майстрів і цінителів народного мистецтва, познайомить не тільки з уже давно відомими виданнями творчості, але й з сучасними рукоділлями. «Український сувенір 2015. Україна – країна мистецтва» це оригінальні вироби хендмейд, ексклюзивна різьба по дереву, авторські прикраси для дому та стильні аксесуари. Триватиме захід до 8 листопада. Урочисте відкриття сьогодні об 11:00. Триває персональна виставка Юлії Беляєво з «Ласта». У проєкті художниця представить неонові інсталяції і запропонує глядачеві зануритися у віртуальну реальність, використовуючи дивовижну інновацію окуляри віртуальної реальності «Окулус». Юлія створила свій 3D-світ, за яким можна подорожувати. Виставка «The Last» спонукає глядача задуматися про долю світу в період Другої холодної війни. Завітати на захід можна також з 11:00. У виставкових залах Музею сучасного мистецтва України проходить художня виставка «Спогади про Піднебесну» від Олександра Храпавича. Виставка «Спогади про Піднебесну» присвячена не тільки враженням від майже річного перебування в Китаї, скільки внутрішнім трансформаціям і змінам у світогляді й творчості, які сталися із художником після цієї подорожі. На заході представлено близько 40 робіт живопису з різних серій. Розпочинає роботу виставка об 11:00. Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка сьогодні презентує комедію «На дві дії» під назвою «Ліс». Це третє звернення театру до спадщини класика світової драматургії Олександра Островського. Для режисера-постановника Дмитра Богомазова у створенні сценічної версії відправною точкою стала відверта театральність. Адже Островський – яскравий акторський автор, який дає можливість для створення неординарних характерів. Запрошуємо вас оцінити виставку, початок якої о 19:00. Усі дослідження твердять одне – розмовляти і керувати одночасно неможливо. Науковці переконують, увагу людей, які розмовляють по стільниковому телефону під час водіння автомобіля, розсіяна настільки, ніби ви на підпитку. Навіть якщо вони використовують обладнання для розмови без участі рук. Тому не чіпайте мобільний за кермом дарма, але лише у випадку екстреної ситуації. А от якими дорогами взагалі сьогодні не варто їхати, можемо порадити, звичайно, ми. Це корисна інформація від ранку по Київській. Відкриваючи мапу столиці, ми бачимо з вами одразу, які дороги сьогодні дійсно вільні для пересування, які ні. Так, дійсно, якщо подивитися уважно на столицю, у 7-й годині та майже 30-й хвилині Київ поки що для нас сяє зеленим кольором. Це означає, що якщо ви будете вирушати зараз у власних справах або на роботу, то маєте можливість їхати без жодних ускладнень, бо заторів великих поки що у столиці немає. Лише на даний момент вам краще не їхати провулком електриків до платформи Оболонь. Там є невеличкий затор, його довжина приблизно 1,5 кілометри, і ви маєте можливість там загубити 6 дорогих і безцінних хвилин. Також і навпаки від платформи Оболонь до провулку Електриків також відповідний затор у другому напрямку. Інших великих ускладнень поки що у столиці немає, лише від вулиці Миколи Василенка до Гарматної, що складається подібне на затор. І немає ще й кілометру його, але все-таки ви маєте можливість там, можливо, застрягнути у найближчі хвилини. Подивимося, що відбувається на столичних переправах, як вони зараз пропускають у вас у бік центру. Пропускають дуже добре, великих ускладнень немає, все зеленим, як у бік центру, так і, звичайно, на лівий берег. І на даний момент у столиці не зафіксували жодної дорожньо-транспортної пригоди. Про це, звичайно, приємно повідомляти. Давайте тримати таку статистику і надалі, цінувати власне життя і розуміти, що життя інших також безцінне. Продовжимо транспортну тему. Сьогодні ви дізнаєтесь більше фактів про повітряні ворота столиці. Ми відвідуємо аеропорт Бориспіль, який є найбільшим в країні за пасажиропотоком. А саме 52% від усіх українських литовищ. Розташований за 29 кілометрів на південний схід від Києва та за 6 кілометрів від міста Бориспіль. Наразі має 2 злітно-посадкові смуги довжиною 4 тисячі метрів і 3,5 тисячі метрів відповідно. Та 4 пасажирських термінали.
Найновший термінал «Дій» площею 107 тисяч квадратних метрів. У зонах реєстрації нового аеровокзалу комплексу передбачена велика кількість стійок реєстрації – 60 та 6 для веб-реєстрації. Пунктів контролю на авіабезпеку, кабін транспортного контролю, що дозволяють уникнути черг. Термінал оснащений 11 стаціонарними аеромостами з аеромобільними системами докування, які дозволять приймати 6 великих класу Boeing 747 і 5 невеликих класу Boeing 737 літаків. Термінал може обслуговувати до 15 мільйонів пасажирів на рік. Галерея очікування рейсів у зоні відльоту має довжину 870 метрів. Для зручності пасажирів встановлені ліфти, ескалатори і рухомі доріжки. Всього встановлено 19 пасажирських, 2 вантажних ліфтів, 18 ескалаторів і 12 горизонтальних доріжок. Термінал F обслуговує пасажирів 22 авіакомпаній. Це вантажний термінал, призначений для обслуговування відповідних рейсів. Біля нього розташована стоянка для вантажних автомобілів. Він має стоянкову ділянку, розраховану на 17 літаків. Знати більше вже на початку нового дня, тоді вам до нас. Це «Ранок по-київській», далі слухайте про такі події. Президент Петро Порошенко закликав депутатів Верховної Ради з відповідальністю поставитися до розгляду у парламенті пакету законопроєктів, від прийняття якого залежить лібералізація візового режиму для України з боку Європейського Союзу. Президент наголосив, що адресує це звернення не лише членам парламентської коаліції, але й усім народним обранцям. І від коефіцієнту корисної дії, які продемонструють депутати, повною мірою залежить, чи отримують громадяни України можливість відвідувати країни Євросоюзу без віз уже у 2016 році. Минулої весни на саміті Східного партнерства в Ризі мені вдалося добитися політичного рішення Євросоюзу – безвізовому режиму бути. І вчора під час нашої бесіди з президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером він підтвердив мені цю перспективу. Президент України провів зустріч із новопризначеним керівником Національної поліції Хатією Деконаїдзе. Петро Порошенко зазначив, що досвід Грузії в реформі правоохоронних органів є дуже корисним для України. Також президент зазначив, що перед новим очільником поліції стоїть важливе завдання – побудова нової Національної поліції України. Не лише патрульна поліція сьогодні вже відома по більшості міст України і має величезний рівень підтримки суспільства, а й загальна структура поліції, де людина, зустрічаючись з поліцейським, буде бачити посмішку, доброту, бажання допомогти, бажання захистити, а не те, з чим залишалася українська міліція, яка має всі недоліки радянських часів. Спасибо. Господа, для мене це велика честь. Україна вже священна для мене. Буду працювати для України, робити все, що в моїх силах. Созидати. Німеччина виділить Україні 136 мільйонів євро фінансової допомоги. З них 20 мільйонів – це безповоротні кошти. І 88 мільйонів євро – кредитна допомога, повідомила прес-служба Мінекономрозвитку України. Ця суттєва підтримка з боку німецького уряду – це свідчення, що Німеччина вірить у майбутній успіх наших реформ, зазначив під час підписання протоколу міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавічус. За жовтень кияни сплачуватимуть за фактичне спожите тепло, а не за нормами. Про це заявив Віталій Кличко під час інспекції роботи станції теплопостачання номер 1 у Києві. На сьогодні у столиці вже встановлено 3800 лічильників тепла у житлових будинках. До кінця листопада планують встановити ще 200. Це дає можливість економити 30% енергії і, відповідно, коштів киян. Мер долучив очільнику «Київенерго» здійснити на рахування за тепло спожите у жовтні, виходячи з фактичних обсягів споживання енергії, як у будинках з лічильниками, так і без них. Для того, щоб економити средства київлян, ми можемо середні дані, які отримуємо в тих домах, в яких були встановлені счетчики, такі ж самі счета повинні отримати з учетом економії, достатньої економії средств. Все остальные киевляне. Наша задача, чтобы в каждом доме
в Киеве был счетчик тепла, который дает возможность экономии не только лишь энергии, но и до значительных средств киевлян. У столиці стартував фотоконкурс «Київська осінь». Про це йдеться на сайті комунального об'єднання «Київзеленбуд». У конкурсі оцінюватимуть художні фотографії, зроблені у столичних парках та скверах із зображенням цікавих історій з прогулянок. Триватиме захід до 1 грудня. Кращі світлини опублікують у газеті «Сьогодні», а також на сайті та на сторінці комунального підприємства у Фейсбук. Переможці отримують річний абонемент на відвідування виставу квітів на співочому полі. На сьогоднішній ранок український гідрометеоцентр оголосив штормове попередження у Києві та області. Спостерігатиметься туман, який обмежить видимість водіям до 300-500 метрів. Киянам рекомендується не використовувати без нагальної потреби особистий автотранспорт, а в разі перебування за кермом вмикати фари і виявити пильність на автошляхах задля уникнення аварійних ситуацій. Ранок по-київській щодня отримує зв'язок із ходом України. Як минула ця ніч, ми можемо дізнатися від речника АТО. В нас на прямому зв'язку Леонід Матюхін. Вітаємо, Леоніде. У середу знову бойовики провокували українські сили обстрілами. Якою була ця ніч і як зустріли ранок нині у зоні АТО? Вітаю. Вчора ввечері і сьогодні вночі в зоні проведення АТО не минулося без провокацій. Терористичні найманці з 18.50 і до 0.30 гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї 12 разів обстріляли наші позиції. Поборники так званого руського миру вели вогонь по Опитному, Авдіївці, Новогородському та Піскам. Підступні обстріли велися з напрямку хімічного та цементного заводів, Спартака, старого терміналу Донецького аеропорту, Широкої Балки та Путилівського лісу. Після цього ніч у зоні проведення АТО пройшла спокійно. Наразі все. Останнім часом порушення вогню почастішали. Чим це можете пов'язати? Ну, з чим це можна пов'язати, я якби точно не можу сказати. Але, в принципі, це нікого не дивує, тому що, ну, такі, скажімо, провокації практично виникали. А це затишшя, яке було періодично, це, напевно, досягнення дипломатичних якихось зустрічей. Як буде розвиватися ситуація, будемо бачити далі. Чи якось вплинули обстріли на можливість допомагати цивільному населенню у відновленні інфраструктури? Ні, обстріли на можливість допомагати цивільному населенню не впливає. Там, де будуються школи, наші військові допомагають щодня. Особливо, коли обстріли провокаційні, то це практично взагалі не впливає. Ну і якщо говорити про Сватово, то, не дивлячись на провокації, наші військові сапери намагаються якомога швидше ліквідувати наслідки цієї катастрофи. Вчора, впродовж роботи з обстеження території навколо складу РАО, було знищено лише за вчорашній день понад 1500 боєприпасів. Обстежено більше 4 гектари землі навколо складу. Дякую вам. Нагадаю, з нами на зв'язку був Леонід Матюхін, речник АТО. Від нього дізналися про останні події у зоні проведення антитерористичної операції. Доброго ранку усім, для кого наша програма сьогодні стала ранковою компанією у пробудженні. Ми з Денисом знаємо гарний рецепт початку дня і поділимося їм із вами. 100% секрет простий – оточуйте себе щирими та гарними людьми та збирайте тільки правдиву інформацію. На цьому ми точно знаємось. А ось вона знається на почерку, може розказати про людини більше, ніж людина сама знає про себе. І тільки по написаному ним тексту. До нашої студії ми запросили Марину Фоменко, графолог, поділиться цікавими фактами. Не пропустіть. Доброго ранку, бажає вам наша програма і вже готова приділити увагу найголовнішим темам. Будівля колишнього дитсадка на вулиці Дегтярівській, 43А, поки що не у найліпшому стані. Проте міська влада планує провести тут необхідні роботи, щоб вже менше ніж за рік дошкільний навчальний заклад міг відчинити свої двері для малюків. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Поламаний паркан, сміття та гаражі, що стоять без дозволу. Про те, що тут колись був дитсадочок, нагадує лише типова радянська будівля. Та в КМДА вирішили дошкільному закладу бути. І вже 1 вересня наступного року тут лунатиме дитячий щебет. Фронт робіт господарським оком оцінюють чиновники та будівельники. Вердикт – потрібно 60 мільйонів бюджетних коштів і менше року будівельних робіт. Є плани і щодо збільшення площі закладу. Через надбудову 3-го поверху навчатися тут зможуть до 200 малюків. Віри в результат, додає, і вже набутий досвід. Такі дитячі садочки, які ще при Радянському Союзі будувалися, вони всі типові. Ми розробили проєкт, як можна надбудовувати ще один поверх, тим самим збільшуючи його потужність, підсилюємо фундаменти, розроблено проєктну документацію. Тут буде спортивна зала, зала для творчості, для занять хореографію. А перетворюватимуть цю будівлю приблизно на таку. Цей красень – новенький дитячий садочок на вулиці Гарматній. Звели його за 8 місяців. Зараз групи вже повні дошкільнят. На сьогоднішній день дійсно групи переповнені, особливо старші. Старше – 28 і середня – 28 дітей. В ясельних замість 15 – по 20 дітей. Складність його реконструкції будували майже з нуля. Двоповерхова споруда роками стояла без господаря і перетворилася на справжню руїну. Якщо тут минулого у будівлі не було взагалі, то у садочку на Дегтярівській господарем довгий час була санепідемслужба. Тому роботи розпочинатимуть тільки з дозволу медиків. Ми обов'язково залучимо фахівців інституту імені Марзєєва. Це найкращі фахівці у цьому питанні. Вони нам нададуть свої рекомендації, будуть взяти там необхідні проби, і далі за їх рекомендаціями буде виконано все, що необхідно. Будівлю відновлюватимуть і за останнім словом енергозберігаючих технологій. Утеплені стіни, радіатори, теплоту яких можна регулювати, нові вікна і система вентиляції. Для того, щоб відродити дитсадочок, знадобиться навіть зносити перегородки. Ми з вами бачили багато там, якихось кімнат, да, в дитячому садочку вони не потрібні. Залишиться виключно несучі стіни. Ви бачили тріщини, оці конструкції, які зазнали ушкоджень, будуть підсилені також. Буде надбудований ще один поверх. А ще прибудують поруч медичний блок та евакуаційні сходи. У дворі облаштують дитячі майданчики. В КМДА ж розповідають, цього року відкриють 4 нових навчальні заклади для дошкільнят. Тут прагнуть викорінити поняття черги за місце в дитячий садочок. Завдяки нововідкритим закладам за останній рік вона скоротилася на 2000 дітей. Те, що почерк індивідуальний і неповторний, як відбитки пальців, добре відомо усім. Але відбитки дано від народження. І про ваш характер навряд чи щось вони розкажуть. А ось почерк безпосередньо пов'язаний із діяльністю мозку і несе в собі чимало таємниць. Для нас з вами, а не для графологів. Ми вирішили привідкрити завісу цих таємниць і запросили до нашої студії Марину Фоменко, графолога. Доброго вам ранку. Здравствуйте. Доброго ранку, дякую, що завітали. Ось Олена казала про те, що відбитки пальців і почерк – це щось звичайно індивідуальне. А чи може він передаватися ось, чи буває часто помічаю, що схоже, наприклад, з дідусем почерк чи з кимось? Чи це завжди індивідуальна річ, 100%? Ну, в принципі, звісно, ми можемо говорити о тому, що почерк у ребенка может быть похож на кого-то из родителей. Но вообще-то почерк – это вещь индивидуальная, и она зависит от психики человека, да? И от психоэмоционального состояния. Но мы же с вами все знаем, что в состоянии, когда мы спокойны, мы можем написать красиво, каллиграфично. Да, каллиграфично. В состоянии, когда человек эмоционально взбудоражен, то, вы же понимаете, да, движения руки будут несколько другие. И точно так же все события в жизни накладывают отпечаток на наш почерк. Тобто мы можем подивитися на почерк людини и одразу сказать, зараз вона у знервовому стані або у спокійному. А що ще? А вообще по почерку мы можем составить детальный психологический портрет личности, прямо вот, знаете, расписать по характеристикам, да? Насколько человек уравновешенный, как он действует в экстремальной ситуации, как он относится к делу. Какими бойцовскими качествами он обладает, в конце концов. Начинаю вас бояться. Как он борется за свою цель, да? Как он в этой жизни пробивает себе дорогу. Также мы можем сказать, каков это человек в любви и в отношениях. Насколько эмоционально он включается в процесс в любой, да, а отношения – это тоже некий процесс. Насколько с ним легко расстаться, если хотите, да? А можно дізнатися, ось, вибач, Олена, чи людина буде багатою? Це також
ціні. Ну, насчет того, чи буде людина багатою или ні, сказати сложно, но є люди, які називаються такими цільовими, да, людям, у яких є цель, і вони готові ради цієї цілі совершать некие поступки. Естественно, мы можем предположить, что если у человека цель заработать миллион, то он, скорее всего, ее добьется. А есть люди, которые предпочитают жизнь по заранее установленным правилам. То есть не по своей программе, а по программе, которую уже кто-то придумал. И им комфортнее так. Эти люди, они просто являются хорошими исполнителями. А чи правда, що почерк може змінюватися ну, протягом років? Тобто, якщо у 25 ми писали там, отак, то, наприклад, в 50 це вже витончений, виводимо кожну літеру. Ну, не зовсім так. Угу. Почерк може змінятися і в лучшу сторону, і в худшу сторону з точки зрення естетики. Да? Но, в принципі, почерк, звісно ж, міняється. Угу. И если вы вспомните свой почерк в 10 классе школы, например, да, потом свой почерк в конце окончания института, потом, когда у вас появились дети и так далее, то очевидно, что он будет разным. Да, чисто визуально мы можем посмотреть, в общем-то, примерно одинаковый. Но если будет смотреть специалист, то элементы написания отдельных букв, которые поддаются анализу, они будут другими. Бывают такие случаи, что почерк остается одинаковым на протяжении всей жизни. Но я не могу сказать, что это очень хорошо, потому что движение руки – это движение мозга. И те исследования, которые проводили ученые всего мира, они именно это и доказали. Потому что были случаи, когда человек в автокатастрофе потерял обе руки и начал учиться писать ногами. И удивление было специалистов, что он начал писать точно так же. Да, чисто визуально это выглядит по-другому, но элементы прописания букв одни и те же. Отсюда мы можем сделать вывод, что почерк – это не движение руки, это движение мозга. Да? Если у вас происходят какие-то изменения и трансформация вашей личности, естественно, это будет отражаться на почерке. А скажите, будь ласка, а я вчера прочитала таку річ, що саме примусуючи себе якось правильно писати або ну, змінити свій почерк, можна вплинути на свою або долю, або на свій психологічний стан. Це правда? Да, абсолютно вірно. В мірі существує практика, яка називається графотерапія. Угу. То есть, если сигнал руки идет отсюда, угу, то ученые предположили, можно пойти и обратным путем. И через движение руки можно подать сигнал обратно сюда, для того, чтобы произошли какие-то изменения. У меня лично было несколько клиентов, которые решились на этот путь, потому что я вам должна сказать, конечно же, это путь не быстрый. Если один раз вы напишете букву по-другому, результата не будет. Это длительная, кропотливая работа, но которая приносит свои результаты. Який результат? Наприклад, якщо я пишу ось так, писав все життя, як мені треба змінити, які я отримую результати? Наприклад, якщо, наприклад, букву Т буду писати по-іншому, чи взагалі інший буде почерк в мене, що, як мені зрозуміти, що я за це отримую? Смотрите, ви хорошо спросили про букву Т, потому что буква Т как раз нам показывает интеллектуальное развитие человека. Ага. Да, поэтому давайте. Вы интуитивно вы прочувствовали. Знову таки мене про багатство. Що, яка літера показує цю цілеспрямованість? А ви напишіть, як ви пишете, а я вам скажу. Наприклад, до речі, давай. Да, давайте. Так, Олена, перша, звичайно, буде. Дякую, дякую. Завжди дорогу дамі. Ну, я вас предупреждаю, я буду говорити правду. Добре. Правда. А що писати? Давайте я просто багато напишу взагалі, якийсь текст, а ви поки розмовляєте. Скажіть, щоб зрозуміти людину, скільки треба написати? Це достатньо одного слова, речення, чи треба текст величезний якийсь? Ну, для того, щоб зробити повний психологічний портрет личності, є определені умови. Для того, щоб він був коректним. Да? Угу. Тобто, чоловік має написати на листі формату А4, желательно, без клеточок і без лінійчик, щоб не було ніяких направляючих. Да, потому что почерк может идти как вверх, так и вниз. Написать текст, но не менее половины листа.
да, А4, тогда у графолога будет материал для обработки. Но, безусловно, нам приходится работать с различным материалом, который есть. Да? Потому что, когда мы, например, работаем в какой-то криминальной сфере, да, есть там предсмертная записка, извините, да, человека, то мы работаем с тем, что есть. И даже если есть одно предложение или два предложения, мы все равно можем там увидеть какую-то тенденцию, да, или какое-то состояние человека. Про літери ви вже казали. Наприклад, якщо от в мене особисто виходить, можна сказати вже, мабуть, правду якусь про мене зараз. Я, наприклад, літеру Т інколи пишу по-різному, якщо вже Т згадати. Виходить, вона в мене інколи так, інколи так. І якісь ще інші літери я, наприклад, пишу по-різному. Що це означає? Это не только у вас такое происходит, да? И в мене також це происходит во многих, у многих людей. Почему? Потому что есть же нормы, которые нам прививались в школе. Есть нормы письма, да? И детей учат определенным образом писать. Поэтому, естественно, у нас навык уже сформированный, но в процессе жизни мы приобретаем какие-то новые знания, навыки, да, и вот в зависимости от того, что мы приобретаем и какого качества этот материал, у нас это отражается на письме. Но сохраняются те навыки, которые были привиты в детстве, а у некоторых людей не сохраняются. Пані Марино, я дуже хвилююся, тому що в ваших руках мій текст, ви можете його ось так от, по-перше, показати, ну, щоб всі бачили, що це тільки, ну, написаний текст від руки, нічого не було під... Покажіть. Нічого не було підготовлено заздалегідь. Тільки ну, у цьому стані я написала ось цей текст. Тепер скажіть, будь ласка, що ви бачите? Ну, я вам хочу сказати, що, безусловно, ви хотіли мені понравитися. Ну, я имею в виду, хотіли виглядіти краще. Ну, я зібралася. Да, ви старались, ви старались. Ну, так. Це одразу видно, тобто собраність присутствує. Перше, що бросається в очі, це те, що ви чоловік системи, системного мислення. Для вас дуже важливо в ділі, в роботі, розуміти процес в цілому. Коли ви щось починаєте, ви повинні розуміти, відкуди ми йдемо, з пункту А в пункт Б, зачем ми туди йдемо. Да. С кем мы туда идем, сколько дней мы туда идем и так далее. Если у вас нет полной информации, вы начинаете немножко тормозить. Вам нужно собраться паникую и подумать. Да. И то, что вы начали писать не от самого начала, хотя здесь и строчки есть, да, это тоже говорит о том, что вам необходимо время для того, чтобы вступить в процесс. Вам надо чуть-чуть его осознать. Да. Ну, есть вопросы по поводу бытовой коммуникации вашей, то есть то, что у вас происходит дома, да? Я бы сказала, что вы... Я бы сказала, что вы немножко пока не представляете свое будущее в этом плане, да, комфортное. То есть у вас есть некие сомнения, опасения, то есть, ну, в общем, вы об этом думаете, да? Вы человек, который склонен к перепадам настроения, у вас такое бывает. Но вы стараетесь держать себя в руках, стараетесь контролировать свои эмоции. Просто, если можно, дам рекомендацию. Давайте. Чуть-чуть больше напора в достижении своей цели. То есть у вас как бы тенденция к такому целевому, сильному характеру есть, но иногда вам не хватает чуть-чуть напора. И иногда некоторые дела, которые вы начинаете, вы не доводите до конца. Давайте почекайте. Вы человек упертый по своей натуре, да, и вас, в общем-то, не так легко сдвинуть со своего места. Если у вас есть свое мнение, то надо вам аргументированно донести свою позицию, иначе вы будете сопротивляться. А вот что касается интеллекта, то с интеллектом у вас все прекрасно. Дякую. И самое главное, что у вас есть степень риска в интеллекте. Да? То есть вы готовы отстаивать свою позицию и готовы доказывать свою правоту. Я вам дякую. Поза эфиром мы сейчас с вами поговорим. Дуже дякую. Ви знаєте, хочеться, звичайно, поговорити взагалі, ну, ніхто ж не може роздивитися більш детальніше про той почерк, що є. Скажіть, будь ласка, якщо людина пише великими літерами, що це може означати? І маленькі літери, на що вказують? Якщо людина пише великими, большое, это имеется в виду больше нормы. Нас всіх учать в школі писати середніми буквами, да? Но не маленькими. Но если вот почерк больше, нежели то, как нас учили писать в школе, это говорит о том, что личность, привлекающая к себе внимание. Есть люди, которые вот на одном листе, вот буквально на таком, да, могут написать всего лишь три строчки. То есть таким образом они стараются занять
почерком все пространство, да, вот тремя строчками занять все пространство. Точно так же происходит и в жизни. Человек всячески привлекает к себе внимание, да? Тобто розмашистый такой почерк. Если крупный, мы сейчас говорим про крупный, да, про крупный. Ну, в принципе, крупный и размашистый, это тоже об этом же, да. Бывает не крупный, но размашистый. То есть это разные немножко вещи, да, потому что есть наклон. Если человек пишет мелким почерком, ну, это навпаки можно сказать. Это правда? Говорит о том, что он больше интровертивной натуры, то есть он интроверт. Но это совершенно не значит, здесь хочу вот сказать, не путайте, да, это совершенно не значит, что человек не общительный, не коммуникабельный. А гострота літер має значення, наприклад, якщо ми такі різкі в написанні або більш округлі в нас літери. Що це означає? Да, значит, если почерк острый, да, вот мы берем лист, смотрим на почерк, а он остренький. И у нас такое впечатление, что он колюченький. Это как ежик, знаете, выпускает свои колючки. Но это может быть точно так же, как у ежика, да, защитная реакция. Но этот человек будет себя вести где-то агрессивно. Вообще в почерке чем больше острых углов, тем больше агрессии. Да? Вот, а пузатенькие литеры? А пузатенькие литеры, если они кругленькие, потому что бывают остренькие и пузатенькие, да? А если они вот кругленькие, чем круглее буква, тем больше самовлюбленность. Наклон в інший бік. Не в такий бік, як зазвичай. Ось, я знаю таких людей, які пишуть в інший бік наклон. Що це означає? Если человек правша от роду, да? Так. Правша. И пишет с левым наклоном. Ну, вот представьте, все пишут вправо, а я пишу влево. Тобто это я о чем хочу говорить? Бути не таким, як всі. Да, я выделяюсь, да, я другой. И действительно, внутри эти люди ощущают себя бунтарем, революционером. Вот он идет против течения. Да, все вправо, я влево. Ленин писал в інший бік, мабуть. Нет, он писал вправо, у него правый был наклон. Но здесь не в том плане, что он может сделать революцию, да, а я имею в виду, что он протестует против того, что существует. И обычно девиз у таких людей – я идеален, мир нет. И такие люди часто в речи говорят, я родился не в той стране, я родился не в то время, да, то есть как бы вот идет протест. Точно, точно, я скажу вам точно. Дякую вам за таку точність в нашому ефірі, дуже цікаво з вами спілкуватися, ми могли би з вами спілкуватися дуже довго. Скористуючись службовим положенням, я хочу вам залишити свій трошки почерка. Ну, а я поки, Денис, розмовляю. В Фейсбуці вас знайду і напишу вам декілька. Добре. Чекаю від вас. Ну і, звичайно, ми хочемо нагадати, що в нашій студії була Марина Фоменко, графолог, із якою ми поговорили про те, що говорить саме почерк про людину, про її характер і про стан її життя на сьогодні. Нова година відкриває вам нові події дня. Їх вже зібрали і готові надати у ранку по-київськи. Тож далі дізнаватися про таке. За жовтень кияни сплачуватимуть за фактично спожите тепло, заявив міський голова Віталій Кличко під час інспекції роботи станції теплопостачання номер 1. Очільник столиці також наголосив, що у місті вже встановлено 3800 лічильників тепла у помешканнях, а вже наступного року прилади обліку мають встановити в усіх будинках. Станція теплопостачання номер 1, що на вулиці Жилянській, одна з найстаріших у столиці. Введена в експлуатацію майже 80 років тому, забезпечує теплом та гарячою водою понад 2 тисячі споживачів 4 районів міста. З метою економії електроенергії цьогоріч тут встановили гідромуфти. Це дає економію електроенергії до 30%, більш щадящий режим регулювання теплових сітей, а, слідовательно, менше кількість повреждаємості теплових сітях в центральній частині міста Києва. Ознайомитись з роботою устаткування, яке поліпшує роботу тепломереж та економить кошти міста, приїхав особисто мер Києва. Під час інспекції Віталій Кличко наголосив, що міська влада дбає не лише про економію електроенергії, але й про кошти киян. Саме тому житлові будинки почали обладнувати лічильниками тепла. І 3800 таких приладів обліку вже встановили. Ми поставили задачу, неоднократно я об этом говорив, встановити 4000 счетчиков в дома київлян. Потому что каждое установление счетчиков дает возможность экономии до 30% как энергии, в том числе, так и средств оплаты. Мер зазначив, ще 200 теплолічильників встановлять до кінця листопада. А вже наступного року такі прилади обліку мають з'явитися в кожному будинку. Крім того, враховуючи теплу погоду, в жовтні Віталій Кличко доручив очільнику «Київенерго» здійснити нарахування за тепло, виходячи з фактичних обсягів споживання теплової енергії. Це стосується усіх будинків, як з лічильниками, так і без них. Для того, чтобы экономить средства киевлян, мы можем средние данные, которые получаем в тех домах, в которых были установлены счетчики, такие же самые счета,
должны получать с учетом экономии, достаточной экономии средств, все остальные киевляне. Наша задача, чтобы в каждом доме в Киеве был счетчик тепла, который дает возможность экономии не только лишь энергии, но и до значительных средств киевлян. Своєю чергою в «Київенерго» зазначили, така методика нарахування в квартирах буде застосовуватись вперше. А тому детально роз'яснили, як буде відбуватись весь процес. Буде взята проєктна нагрузка домів в гігакалоріях, посчитане кількість відпущених гігакалорій, обов'язково, як було сказано, з учетом температури окружаючої середи і з учетом фактичного кількості днів по кожному дому предоставлення услуги. Таким образом, данная методика позволит максимально приблизить начисления в платежках киевлян за отопление к тем платежкам, в чьих домах уже ранее были установлены узлы учета. Загалом посадовці зазначають, кількість житлових будинків, яких вже встановили теплові лічильники від початку року, збільшилась майже вдвічі. І нині близько 90% столичних сімей сплачуватимуть за опалення за показниками будинкових лічильників тепла. Кількість квартир, які розраховуються за лічильником, до 93%. Якщо рахувати будинки, це 80% будинків, а якщо рахувати квартири, 93% сімей будуть розраховуватися до кінця року вже за лічильниками. Темпи встановлення лічильників в місті Києві найвищі порівнянні з іншими регіонами України. Нині місто завершує програму встановлення теплолічильників та триває процес взяття їх на комерційний облік, після чого мешканцям нараховуватимуть тепло саме за показниками приладу обліку. На ремонт українських доріг виділять 560 мільйонів доларів. Про ухвалення Всесвітнім банком відповідного рішення повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. Очікується, що виконання робіт за проектом розпочнеться із початком будівельного сезону в наступному році. Кошти планують спрямувати на ремонт дороги М03 на ділянці від Полтави до Харкова, а також найбільш зношених ділянок доріг Львів-Тернопіль, Стрий-Тернопіль, Кіровоград-Знаменка, Кіровоград-Платоново, Олександрівка-Кіровоград-Миколаїв, Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Цьогоріч у столиці з'явилося 2000 навчальних місць за рахунок нових дитячих садків та шкіл. Про це повідомив директор департаменту будівництва та житлового забезпечення Олександр Спасибко. За його словами, минулого року у черзі до навчальних закладів у столиці стояло близько 14 тисяч місць. За рік міська влада скоротила цю цифру до 12 тисяч і не припиняє будувати навчальні заклади. Зазначимо, що цього року у Києві відкрили дві нові школи і два нових дитячих навчальних закладів. Наступного року планують збудувати 4 навчальних заклади, у 2017-му – 5. До реалізації проєкту залучать іноземних інвесторів. Отримати необхідні адміністративні послуги через інтернет відтепер реально, заявив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. За його словами, протягом цього року міська влада запровадила низку успішних змін. Зокрема, запроваджено систему СМС-інформування заявників щодо розгляду справи, а також ідентифікувати себе в мережі за допомогою картки киян також можна. Крім того, електронні звернення можна залишити через зручний веб-портал, інформаційний кіоск або на сторінці у мережі Facebook. Саме головне наша ціль – це все-таки услуги оказувати чоловіку із дому, щоб от він нікуди не ходив, а посредством общения через комп'ютер получав їх в електронному виді. Тобто для цього, ну, для цього ми робимо все дуже швидко, я думаю, там несколько месяцев, и уже с каждым днем их все больше, больше и больше переходит в электронный вид. И очень хочу обратиться к киевлянам, что все-таки, пожалуйста, получайте карту киевлянина, это дает возможность вам очень сильно упростить вашу жизнь. У Шевченківському районі столиці відкрили новий центр адміністративних послуг, щоб розвантажити вже наявний на Тарасі, на бульварі Тараса Шевченка. Обіцяють, що відтепер будь-яку довідку кияни там отримують за 15 хвилин. У новому центрі, розташованому на першому поверсі Держадміністрації району, надаватимуть 64 послуги. У приміщенні є інформаційні стенди і працюють термінали системи електронної черги. На створення нового центру з міського бюджету виділили 2,5 мільйони гривень. У Києві показують. Тут послуги будуть надаватися державної реєстрації нерухомого майна, послуги щодо інформації з державного земельного кадастру, послуги державної міграційної служби. Ми вирішили розширяти
мережу ЦНАПів, фактично виконуючи програму мера Італія Володимировича Кличка. Ну і ми повністю підтримуємо ідею прозорого офісу. Наше ноу-хау тут, яке немає на бульварі Шевченка, тут у нас з'явилося 3 представника юстиції і 2 представники Держземагентства, Держгеокадастру. Я думаю, що це не останній в нашому районі такий центр. У Києві покажуть виставу за п'єсу українського кінорежисера Олега Сенцова під назвою «Номери». Це був перший драматургічний досвід українського кінорежисера. Він написав її задовго до подій на Майдані. У виставі зіграють відомі українські актори, зокрема Рима Зюбіна, Олексій Доричевський, Андрій Ісаєнко. Спектакль покажуть у рамках щорічного фестивалю сучасної драматургії «Тиждень актуальної п'єси». Зібрані кошти спрямують на підтримку Олега Сенцова. Прем'єра вистави відбудеться 15 листопада у Малому залі Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. На сьогодні кожен хоче бути ближчим до мистецтва, та й мистецтво розширює свої кордони. Нині арт-галереї встановлюють і в нічних клубах, і у магазинах, і у офісах. А днями така ж креативна галерея з'явилася у справжньому літаку. Дізнавшися про цю новину, Катерина Соляр, не розмірковуючи, вирушила побачити все на власні очі і вже готова продемонструвати цю галерею вам. Катю, знову радий тебе бачити. Де саме знаходиться така незвична арт-галерея і чи право, можливо, в ній можна навіть політати? Чергове раз вітаю вас. Останнім часом українці і кияни, зокрема, стають економнішими і раннішими. Якщо раніше старі речі просто викидали, то тепер їм дають друге життя. І от так склалося і з цим красенем. Якщо раніше він підкорював горизонти, то тепер він буде радувати всіх відвідувачів і всіх, хто прилетить до Києва, до України. Розвитальніше про цю красу, про цей новий арт-об'єкт, який з'явився біля аеропорту, розкаже нам пані Галина. Я вас вітаю. Доброго ранку вам, розкажіть, що це буде за об'єкт? Сейчас первая часть нашего арт-проекта, арт-самолет. Мы раскрасили самолет наших гостей. Раскрашивал 2 недели этот арт-самолет Ан-24 грузинский художник Константин Куплинеца. Вообще этот самолет украинский, произведен и сконструирован в Украине. И сегодня на открытии будут гости с завода «Антонов», которые конструировали этот самолет. Вторая часть нашего проекта – это открытие галереи, создание галереи внутри самолета. Это будет галерея «Трансформер». Почему мы так ее назвали? Потому что это будет галерея, в которой будут происходить не только выставки картин, фотографии, скульптур, но разные перформансы, разные события, ивенты, встречи, может быть, даже какие-то мини-конференции. То есть, какое оно будет? Зависит только от нас. Этот объект заметят, что его очень любят и работники аэропорта, и летающие пассажиры, останавливаются машины, он вызывает только позитивные эмоции. Дякуємо вам за те, що створюєте таку неймовірну красу, звичайно, у столиці. Дякуємо, Катю, тобі. Ми підтримуємо появу таких цікавих арт-галерей, звичайно, і закликаємо вас, шановні українці, прийти і оцінити її на власні очі. День, звичайно, починається не тільки з новин. Ми ще готові вам запропонувати цікаві поради та ексклюзивні факти. Та й поговоримо про важливе пенсійне перерахування. Чи отримують українці пенсії за новим форматом? Та хто саме підлягає цьому збільшенню, розкаже Світлана Глушченко, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Вона буде нашою наступною гостею, тож не пропустіть. Максимальна швидкість поїзда у столичній підземці – 80 км на годину. Але, як правило, вони їздять із середньою швидкістю 60. А от ескалатори рухаються зі швидкістю не більше 1 метра на секунду. Так, як розташовані під кутом 30 градусів. Разом із тим поручні рухаються швидше. А знаєш чому? Аби кожен пасажир переставляв руку назад і просто не заснув. Знав про це, але, можливо, хтось не знав. Тепер буде, звичайно, знати більше завдяки ранку по-київськи. А від наступного сюжету ніхто навіть і не подумає заснути, адже наша Ксенія Безлюдна покаже найцікавіше життя київського метрополітену, присвятивши свій сюжет до 55-річчя столичної підземки.
Раз на тиждень у вагоні ванний день. Миються за графіком, у кожного своя дата. 5-6 хвилин і рухомий склад чистесенький, як новесенький. В зависимості від погоди, якщо йдуть сляки, то вже тоді по загрізненості моються вже чаще. В зависимості від того, як состав, наскільки він бігав на лінії. Особливо полюбився дитячий шампунь, адже він ніжний, не шкодить поверхні і дуже ароматний. Кращого і не знайти, посміхаючись, кажуть співробітники електродеподарниця. Наче маленькі дітки вагончики не виридують і терпляче проходять процес мийки. З помощью щоток, спеціального мильного раствора, ніжного шампуні, щоб ласки не чіпали. Та зовсім інша атмосфера у цехах вагоноремонтного заводу. Це справжня лікарня для рухомих складів. Сюди їдуть на лікування з Харківського, Дарницького і Оболонського депо. Комусь потрібен поточний ремонт, а деяким – капітальний. Тут ремонтують колесні пари. Це основний вузол, на якому стоїть вагон і рухається. Тут ремонтують тележки, ну, тобто це під вагон. Вагонное все оборудование, электрическое оборудование, кузов перекрашиваем. Тут кожен з працівників – майстер своєї справи. Фахівці можуть нескінченно розповідати про свою діяльність. Это рама тележки, загоняется в моечную машину. І раствором там моється, отмивається все, і грязь, і краска. І ви тільки погляньте, якими вони стають після обробки, наче як нові. Тут вже покрашене, підготовлене для того, щоб збирати сюди і колесні пари, і тяги, і двигателі. Точність і уважність – головні в цій роботі, зазначає токар Віктор Акішин. Свою професію варто любити і добре знати кожен рух. Тим більше, коли ти відповідаєш за безпеку пасажирів. Я займаюся обробкою металу. Колесні пари обробляю. І в основному все зв'язано з колесними парами. Тобто я розтачую, точу, обтачую. Остальне все діло займаються слісаря. Отож, така вона складна і цікава робота співробітників електродеподарниця і вагоноремонтного заводу Київського метрополітену. Творча команда «Ранку по-київськи» вітає всіх фахівців з ювілеєм. На початку осені Верховна Рада України підтримала законопроект щодо збільшення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму на 13%. З 1 вересня поточного року розмір мінімальної пенсії зріс з 949 гривень до 1074 і буде стосуватися 7,5 мільйонів українських пенсіонерів. Та чи відбулися вже перерахунки, відбулися, дізнаємося від нашої сьогоднішньої гості. У нас у студії Світлана Глущенко, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. Дуже важлива тема. Скажіть, будь ласка, а нові вже пенсії? Вже люди отримують? А скільки киян вже отримали нові пенсії? Чи зроблені всі перерахунки? Перерахунок робився ще в вересні місяці для того, щоб забезпечити виплату пенсії в жовтні місяці. Тобто 4 жовтня 2015 року розпочалася виплата пенсії за новими стандартами, за новим розміром прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І в жовтні вже неодноразово піднімалося це питання. В жовтні наші кияни і взагалі жителі нашої України отримали підвищені розміри пенсій і плюс доплату ще за вересень місяць. Вчора, 4 листопада, розпочалася виплата пенсії. І вже перераховані розміри пенсії, але наші кияни вже з невідомостях отримують чистий свій розмір пенсії, який склався від нового розміру прожиткового мінімуму. Тобто в жовтні була доплата ще за вересень місяць, а в листопаді вже просто отримана перерахована пенсія, отримують наші кияни. Скільки була ця доплата, щоб люди могли вже зараз розуміти, що скільки їм отримати у листопаді? В кожного перерахунок проводився... В відсотковому плані. Не можна сказати в відсотковому плані. Можна сказати тільки середнє підвищення. Середнє підвищення по місту Києву було 120 гривень. Прожитковий мінімум зріс на 125 гривень, а середнє підвищення на 120 гривень. Ну, це не значить, що 120 гривень додавалося до кожної пенсійної справи. Ми поговоримо про кожну, звичайно, окремо. Тобто, ще раз, на сьогоднішній день усі непрацездатні громадяни, саме кияни, отримують вже підвищену пенсію.
Звичайно. Є яка у вас певна кількість, яка кількість людей, дійсно, яким було перераховано пенсія? Перерахунку підлягало в зв'язку з новим прожитковим мінімумом більше, ніж 680 тисяч пенсіонерів, а в місті Києві їх налічується 750 тисяч пенсіонерів. Тобто ця категорія громадян у нас перерахувалася, і виплати вже відбувалися з жовтня місяці. А чому от ви назвали цифру, вона різниця? Тобто комусь не перераховували? Звичайно. Кому саме? Перерахунку не підлягали наші пенсії, які не залежать від цього показника. Тобто перерахунку підлягали тільки ті пенсійні виплати, які залежать від прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Візьмемо таку категорію громадян, як наукові працівники. Пенсія наукового працівника не залежить від цього показника. Вона залежить від заробітної плати наукового працівника і від стажу, який він напрацював на посаді наукового працівника. Тобто ця категорія громадян не перераховувалася. Але якщо у нашого наукового працівника є певні надбавки чи підвищення, наприклад, надбавка за особливі заслуги, ця надбавка залежить від розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. І якщо у наукового працівника була ця виплата, то перерахувалася ця пенсійна виплата, тобто частинка із пенсії перерахувалася. Наприклад, взяти такі підвищення, як інваліди, особа мала статус ветерана війни. Так? Підвищення відповідно до цього закону перераховувалося. Особа приймала, наприклад, участь в бойових діях, чи стала інвалідом внаслідок при виконанні військового обов'язку. Ця складова пенсійної виплати також залежить від цього показника, і вона перераховувалася. Щодо чорнобильських пенсій, чи тут відбуваються перерахунки? Чорнобильські пенсії перерахувалися, але не вся категорія громадян підпала під цей перерахунок. Перерахувалися мінімальні пенсійні виплати для осіб, які мають першу категорію, тобто перша, друга, третя група. Тобто їхні пенсійні виплати, мінімальні пенсійні виплати залежать від цього показника. Але є чорнобильські пенсії, які розраховуються сугубо від заробітної плати, отриманої за роботу в зоні і в відсотках, в залежності від того, який відсоток втратила особа працездатність. То ця пенсійна виплата не перераховувалася, вона не залежить від розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Щоб дізнатися ось ці всі нюанси, яка частина перераховується, яка не перераховується, куди громадяни мають можливість звернутися, хто може пояснити? Можна? Звичайно, в органах пенсійного фонду міста Києва працюють телефони гарячих ліній. Проводимо ми щоденний прийом громадян в громадських приймальнях. Органи пенсійного фонду активно, наші міста Києва, спеціалісти органів пенсійного фонду, активно приймали участь у роз'яснювальній роботі, зустрічалися з трудовими колективами. На телеканалі, на вашому телеканалі «Київ» неодноразово піднімалося це питання. Тобто звернутися можуть в органи пенсійного фонду і наші працівники дадуть кваліфіковану консультацію. Звичайно, я думаю, що в кого є такі питання, обов'язково звернуться до вас сьогодні або згодом, але все ж таки хочеться окремо ще поговорити про деякі моменти. Взагалі, оцей процес перерахування кожної пенсії, він потребує величезного часу. Чи повинні самі кияни, самі непрацездатні кияни нести до вас якісь додаткові документи? Ні. Цей перерахунок відбувався без приходу пенсіонерів до органів пенсійного фонду, тобто в автоматизованому режимі. Відбулася зміна в законодавстві, народні депутати проголосували, президент підписав, закон набрав чинності, і на підставі цього закону автоматизовано провівся перерахунок тієї категорії осіб, які мали на дане підвищення. От знаєте, мені здається, що це дуже складне запитання, може для нас, не знаю, для вас, звичайно, як фахівця, це дуже легко, все просто. Але все ж таки, знаєте, мені здається, було б правильним, якщо б кожній непрацездатній людині надсилався якийсь певний лист, де такий маленький звіт, що вам було перераховано пенсію, відповідно, так-та-так-та, чи не перераховано. Такі були якісь роботи, проводилися чи ні? Просто людина, може, не знає, що вона отримує пенсію, вони кажуть, що певні верстви населення все ж таки не отримали це перерахування, а вона не знає, чому. І, тобто, починається ось цей інформаційний колапс. Не можу
можу сказати. Були такі телефонні дзвінки, чому мені не перерахували? Ну, звичайно, телефонні дзвінки надходять і на сьогоднішній день, і запитують, чому перерахували. Надайте роз'яснення відносно того, як мені перераховано. В оперативно ми надаємо відповіді. Працює навіть урядова телефонна лінія, куди наші всі жителі нашої України можуть зателефонувати. І на підставі телефонного дзвінка людині надається під письмове роз'яснення, яким чином проведений людині перерахунок пенсії. Тобто ця інформація не закрита. Але що мені хотілося б ще сказати, да, ми переговорили про ту категорію громадян, які можуть прийти. Так? А що робити тим, які є з обмеженими можливостями. Хочу повідомити, що в нас в місті Києві запроваджений скайп-зв'язок. Тобто в органах пенсійного фонду, в наших територіальних органах пенсійного фонду, а також в головному управлінні є можливість надавати консультації і через скайп-зв'язок. У нас є сторінка головного управління в Фейсбуці, і люди, особи, які нас зараз дивляться, можуть ознайомитися з тими адресами, куди їм зателефонувати, і не входять, виходячи з свого кабінету, не виходячи з свого дому, вони можуть отримати консультацію щодо перерахунку пенсії. Якщо ми вже заговорили про людей з обмеженими можливостями, які отримують пенсійні виплати, а тут усі кияни отримали перерахування чи ні? Справа в тому, що про всіх киян сказати я не можу, оскільки наші кияни отримують пенсію і від органів пенсійного фонду, і ще допомогу від органів соціального захисту населення. Тобто від органів пенсійного фонду отримують пенсію, пенсія надається за страховий стаж. Якщо у людини нема необхідного страхового стажу, він має певну інвалідність, і немає страхового стажу, то вже кошти виплачує не органи пенсійного фонду, а органи соціального захисту. При цьому перерахунку збільшення відбувалося, мінімальна пенсійна виплата передбачена постановою Кабінету міністрів від березня 2008 року, 265-та, передбачена мінімальна пенсійна виплата 949 гривень. Крім інвалідів першої та другої групи. Тобто, якщо інвалід третьої групи, то його мінімальна пенсійна виплата залишилася на рівні 949 гривень. А якщо він має інвалідність першої та другої групи, то йому пенсійна виплата збільшена до 1074 гривні. Скажіть, а якщо ось людина готується вийти на заслужений відпочинок, які є види пенсії, на що вона може зараз, так би мовити, на які кошти сподіватися, і які взагалі бувають пенсії, як проходить цей підрахунок? Дякую за запитання. На сьогоднішній день поширені такі види пенсійного забезпечення – пенсія за віком. Якщо взяти відсотковому відношенню наших киян, то цей вид пенсії складає 85% від загальної чисельності пенсіонерів, які перебувають на обліку. Пенсія по інвалідності, перша, друга, третя група. Інвалідність у нас встановлюють органи медико-соціальної експертизи, тобто вони призначаючи, людина втратила працездатність. Ну, такий сумний вид пенсії, як пенсія в разі втрати годувальника, це коли один із батьків, чи чоловік, чи дружина помирають, то члени сім'ї, які є непрацездатними, мають право на призначення пенсії в разі втрати годувальника. Призначають органи пенсійного фонду і такі пенсії, як пенсія за вислугу років. Кому надається ця пенсія за вислугу років? Особи, які працюють на певних посадах і в певних закладах. Ну, всім нам відомі, це вчителі, медичні працівники, військові, артисти. Тобто ця категорія, працівники льотного складу, ця категорія має право на пенсію за вислугу років. Вона надається незалежно від віку. Але людина має напрацювати певний необхідний спеціальний стаж. І вона надається при умові залишення роботи, яка дає право на даний вид пенсії. І ще така поширена вид пенсійного забезпечення. Ми говорили пенсія за віком, а є її такий різновидність пенсія за віком на пільгових умовах. Тобто вона надається особам, які працюють в шкідливих умовах праці. Наприклад, за списком 1, списком номер 2. Ми дякуємо вам за відповідь. Ще раз нагадаємо усім киянам, якщо ви не отримали підвищення власної пенсії, то ви можете звернутися до відповідної установи або, звичайно, отримати доплату за минулий місяць, якщо ваше нарахування було виконане трішечки пізніше. Ми ж нагадуємо, що про розрахунки за новими стандартами пенсійних виплат нам розповідала Світлана Глущенко, заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві.
Влада Києва і далі працює над втіленням програми енергоефективності у навчальних закладах. Відтепер у столичному палаці дітей та юнацтва є альтернатива – система обігріва, яка допоможе зекономити бюджетні кошти. Як вона працює – дивіться далі. Утеплювати будівлю палацу почали ще влітку. Для об'єкта площею 12 тисяч квадратних метрів навіть розробили індивідуальний проєкт. Адже важливо було не лише зберегти тепло в аудиторіях, а й зекономити гроші. Відтепер тут стоять три електронагрівачі води. Вони працюють автономно, незалежно від городської мережі. На даний момент мережа городська не працює, вона відключена, а працюємо на нагрівачах, ми підігріваємо воду і тримаємо будинок у теплі. Нагрівають воду вночі, коли діють пільгові тарифи, а потім це тепло утримують протягом усього дня. Електронагрівачі автоматично регулюють температуру і вмикаються тоді, коли це необхідно. Я думаю, що через якийсь час, десь ми зараз кожен день знімаються показники, ми будемо бачити, зараз іде річ о тому, що десь 700 тисяч гривень ми зекономимо за період зимовий. Але я думаю, що це може бути і більше, може чуть-чуть менше, але скоріше, що може бути і більше. У палаці дітей та юнацтва постійно навчаються майже 9 тисяч дітей. Тому забезпечити для них комфортні умови було завданням номер один. Ті учні, які вже не перший рік відвідують гуртки, кажуть, раніше у приміщенні взимку було холодно. Ось у нас є батареї, навіть батареї не рятували, бо було прохолодно. І я зі своїми всіми друзями і, теж, можна сказати, однокласниками, ми сиділи в куртках, але зараз, порівняно із зимою, дуже тепло. За програмою міської влади тут не лише встановили електроводонагрівачі. Тепер у палаці є електронні лічильники та енергоощадні світильники. Вдалося також оновити деякі приміщення. На сьогодні ми не збираємось зупинятися на тому, що ми досягли. Ми бачимо в цьому приміщенні дуже великі вікна, які теж потребують модернізації. І ми на сьогодні вже закладаємо кошти в бюджет на наступний рік для того, щоб поставити іще одне вікно, ще один блок вікон ззовні. У планах продовжувати утеплювати усі шкільні та дошкільні заклади столиці, у тому числі і за допомогою встановлення електроводонагрівачів. На Чоколівському бульварі сталася аварія на ділянці теплової мережі, внаслідок чого без теплопостачання лишилися деякі будинки. Про те, яка ситуація наразі, ми можемо запитати у Григорія Саєнка, заступника технічного директора «Київенерго», який саме зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Скільки будинків лишилося без теплопостачання? Доброго ранку. Зараз через пошкодження на Чоколовському колекторі, це діаметр 700, залишається без теплопостачання 265 житлових будинків. Ну, тут ще три лікувальні заклади, 12 дитячих садків, 10 шкіл. Загалом 394 споживачі по вулицям Борошагівська, Гейтмана, Лебедєва, Кумича, Виборська, Антонова, Ушинського, Волинська, Донецька, Мартиросяна, Чоколовський бульвар, Дашавська. Це пошкодження виникло в час 40 сьогодні. І заплановано виконання робіт впродовж доби, але я думаю, що до 12-ї години це пошкодження буде усунуто. Скажіть, будь ласка, скільки техніки задіяно, скільки працівників? Направлено відповідні аварійні бригади, тобто робота організована. Справа в тому, що з технікою це окреме питання, тому що це Чоколовський колектор, він проходить під Чоколовським бульваром, це підземні роботи. Скільки приблизно ми можемо спрогнозувати часу треба буде на відновлювальні роботи? Це день займе? Зараз роботи виконуються. Зараз вони в стадії, скажімо так, роботи в металі, там де накладання латки на трубопровід для виконання, для скажімо так, запобігання вже самого пошкодження. Тобто виникло пошкодження через наружну корозію. Відповідно виконуються роботи по вже усуненню. Тобто вночі було пороження цього трубопроводу. Велика ділянка, тому треба було довго зливати воду, щоб можна було виконати зварні роботи. Зараз все виконано і йдуть зварні роботи по усуненню пошкодження. І, тобто, я ще раз повторюю, що до 12-ї години, у нас взагалі термін
доба, але я думаю, що до 12 десь до години до часу це пошкодження буде усунуто. Зрозуміло, сподіваємося вже все ж таки, що в терміни все встигнуть зробити, аби все ж таки полагодити те, що відбулося сьогодні вночі. Нагадаю про аварію на теплотрасі на Чоколівському бульварі. Нам тільки но розповідав Григорій Саєнко, заступник технічного директора «Київенерго». Яка ситуація на місці аварії, дізнаємося просто зараз від нашого журналіста. Катерина Соль знаходиться на Чоколівському бульварі і розкаже більше деталей про відновлювальні роботи. Катерина, доброго ранку тобі. Скажи, що ти там наразі бачиш, чи вже працюють і відновлюють електропостачання? Доброго ранку, студія. Я дійсно сьогодні на Чоколівському бульварі. Тут наразі тривають ремонтні роботи. Зараз я вам спробую показати. Значить, дивіться, зовнішні пошкоджені на не видно на дорозі. Видно дим, який йде. Через кожні там 150 метрів стоять машини і працюють «Київенерго». Обмеження руху немає, машини рухаються доволі швидко. Єдине, що от зайнята середня полоса для руху, ну десь приблизно там 300 метрів, але вона не пошкоджена і ніяких незручностей для водіїв. Немає, ми бачимо, дякуємо, тільки но на власні очі побачили, що відбувається на Чоколівському бульварі, яка ситуація на поверхні. Це нам допомогла зробити Катерина Соляр. Ранок по-київськи – це тренд гарного настрою. Ми завжди крокуємо у ногу із часом, інколи навіть випереджаємо. Отже, наші моторні журналісти завжди дізнаються про все першими. От як вже у цій годині ми з вами побачимо нову техніку, яка швидко і міцно латає дорожні ями. Як працюють молоді механізовані помічники комунальників – це побачимо все у прямому включенні. А ще побачимо ізраїльську осінь, як проходить ця пора року у цій країні із дощами і чи з яскравими запальними сонячними променями. Про це все у прямому ефірі ми поговоримо, звичайно, і розкажемо. І не забувайте, що це буде прямий зв'язок з Ізраїлем. А потім хлопців навчимо бути джентльменами в одязі. Як правильно зав'язати краватку, як її обрати і з чим носити, аби бути дійсно джентльменом. Про тенденції у чоловічих аксесуарах нам розкаже Дмитро Криволап, дизайнер. Тож далеко не відходьте. Ранок по-київськи продовжує бути для вас гарним і оперативним супроводом дня. Ми вже знаємо про такі події, як от. До кінця року у Києві 93% родини розраховуватимуться за опалення за показниками будинкових теплолічильників. Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пенцілєєв. За його словами, наразі завершується програма встановлення теплолічильників та триває процес взяття їх на комерційний облік. Він зазначив, що на сьогодні Київ є лідером в Україні зі встановлення приладів обліку теплової енергії у житлових будинках. Так, якщо на початку року рівень оснащення теплолічильниками становив лише 36% житлових будинків, то наразі це 80%. Столичний будинок профспілок готують до реконструкції. Про це повідомив керівник прес-центру Федерації профспілок України Юрій Робота. За його словами, після завершення всіх робіт фасад будівлі виглядатиме так, як і до пожежі. Наразі завершується підготовча робота. З боку вулиці Хрещатик зі споруди зняли банер, демонтували залишки мультимедійного екрану, закріпили панелі. Загалом зі згорілої будівлі вивезли понад 15 тисяч кубів сміття. У роботу зупинок громадського транспорту Дарницького району внесено зміни. «Київпастранс» інформує про такі зміни. На вулиці Княжий Затон, 10, у напрямку станції метро Осокорки для автобусів маршрутів номер 3542 відновлюється робота зупинки «Медична амбулаторія» з режимом роботи на вимогу. Зупинка автобусів маршрутів номер 42-108 вулиця Здолбунівська у напрямку станції метро Осокорки переносяться на проспект Григоренка. На вулиці Ревуцького на зупинці автобусів маршрутів номер 18 вулиця Анни Хматової впроваджено додаткову зупинку для автобусів маршруту номер 91 в напрямку станції метро Голосіївська.
У Києві відбудеться акція з нагоди дня народження кримського політв'язня Геннадія Афанасьєва, який відбуває термін покарання у колонії суворого режиму у Росії. Про це йдеться на сайті Агентства кримських новин. Активісти хочуть привітати його з 25-річчям 8 листопада. Акція на його підтримку відбудеться у неділю о 14-й на Софіївській площі столиці. На Чернігівщині мешкає винахідник, так от він винайшов спосіб, як економити на пальному для автівки. І переобладнав власний транспорт з бензину на дрова. Євген зізнається, він кинув виклик нафтовим магнатам і обладнав двигун своєї старенької машини генераторною установкою, яку розтоплює саме деревина. При цьому в разі потреби авто можна легко заправляти знову звичайним паливом. Якщо ви будете вигадувати щоразу такі ось нові маршрути приблизно, то, в принципі, можете одразу і зрозуміти, що там заторів не буде, тому що він новий. А якщо збираєтеся все ж таки сьогодні поїхати на роботу або своїми справами якимось вже звичайним, давайте дізнаємося, яка нині ситуація там із заторами. Відкриваємо мапу. Так, відкриваємо мапу столиці, бачимо, що традиційно вже ближче до 9-ї, а столиця стає різнокольоровою. Це означає, що подекуди з'являються ускладнення руху, а подекуди там, де червоніє, взагалі не проїхати. Тож давайте подивимося, які ділянки Києва наразі вам варто оминати, а саме це від вулиці Полковника Потєхіна до Голосіївської площі. Наразі там маємо достатньо довгий затор, автомобілі розтягнулися майже на 2 кілометри. Якщо ви поїдете цією вулицею, то маєте можливість витратити 12 хвилин власного часу. Не варто їхати від вулиці Будівельників до Русановського мосту, там також 2-кілометровий затор. Вулиця Академіка Вільямса до вулиці Васильківської вулиці стоїть і розтягнулися там автомобілі майже на 1,5 кілометри. Від проспекту Науки до Голосіївської площі також на 1,5 кілометри застрягли автомобілі, тому маєте можливість там витратити щонайменше 6 хвилин власного часу. Не працює зараз гарно ділянка Києва від вулиці Сумської до Червонозоряного проспекту. Там довжина затору приблизно 1 кілометр. Також не працює зараз вулиця Герцена на ділянці від цієї вулиці до Дегтярівської вулиці. Довжина затору приблизно 1 кілометр. Яка ситуація наразі на столичних переправах, ми маємо можливість подивитися просто зараз. На даний момент найгірше за всіх працює міст Патон обіг центру. Ним взагалі майже неможливо проїхатися. 8 балів і ця ділянка мосту наразі червоній обіг, нагадаю, центру. Відповідна майже ситуація на Московському мосту. Він червоний обіг центру. У бік лівого берегу ви маєте можливість проїхатися достатньо швидко. Жовтим наразі є в нас Південний міст і міст метро, тобто є невеличке ускладнення, але все-таки проштовхнутися до центру ви маєте можливість. І найкраще проведе вас і у бік центральної частини столиці – це Дарницький міст. Ну, по всіх переправах ви маєте можливість повернутися на лівий берег достатньо комфортно. І на даний момент у столиці вже зафіксовано 8 дорожньо-транспортних пригод. Статистика не з найприємніших. Давайте її змінювати, цінувати власне життя і пам'ятати, що життя інших людей також безцінне. І досі у світі найзнаменітішою і найзагадковішу бібліотеку вважають ту, яка була в стародавній Олександрії. Вона виникла приблизно у 300 році до нашої ери. Там зберігалися понад 700 тисяч папірусів. Усі вони вже тоді були класифіковані за 120 темами і описані у каталогах. Відповідно, за класом найцікавіше обирає матеріали і ранок по-київськи. Тож, про що вже сьогодні говоритиме світ, ви знатимете першими. Знову світ обговорює долю української бібліотеки у Москві. Так британська «Гардіан» пише про обшуки у закладі та арешт її директора Наталі Шаріної за звинуваченнями у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Метою рейду ОМОНу був не небезпечний злочинець, а за визначенням слідчого комітету антиросійські книжки, пише газета. Яким би не був зміст матеріалів, нібито присутніх у книгозбірні, арешт бібліотекаря – це неспівмірна відповідь. Видання цитує працівників, які вважають, що бібліотека стала жертвою напружених відносин між Україною та Росією. Чи справді так? І яка реакція України на події? Більше у «Гардіан». Прем'єр-міністр Швеції Стефан Леван критикує країни Східної Європи за егоїстичний підхід до міграційної кризи в ЄС, пише Financial Times. За його словами, цей підхід суперечить гуманістичним європейським цінностям. Нагадаю,
Чехія, Угорщина, Румунія і Словаччина зайняли жорстку позицію щодо прийому біженців у рамках програми добровільного переселення, яку підтримала більшість з 28 держав ЄС. Як східноєвропейські країни аргументують свою таку позицію, читайте на шпальтах Financial Times. Трохи продовжимо тему. Міграційна криза в Європі досягла таких масштабів, що деякі містечка та села можуть змінитися до невпізнаваності. А «Індепендент» наводить приклад німецького селища Сумте у Нижній Саксонії, де нині проживають лише 102 мешканці. Поселення фермерів, де є лише одна вулиця і жодної школи чи поліцейської дільниці, зобов'язали прийняти понад 700 мігрантів. Мер Крістіан Фабель спочатку сприйняв таку новину як жарт, але вона виявилася правдивою. Як зустрічають нових мешканців у старій Європі? Розлогіше читайте у статті в «Індепендент». В Україні про це мало хто здогадується, але звичайнісінькі жіночі колготки – ціла проблема у західному світі моди, пише BBC. Щороку з приходом тепла західні фешн-медіа активно відповідають на запитання, коли жінкам вже можна не носити панчохи – 15, 27 чи 31 березня. Українські ж модниці кажуть, подібних хвилювань у Києві немає. За чорні колготки, одягнуті, наприклад, з відкритою сукнею і батальйонами, впору, коли можна було б обійтися і без них, ще нікого не лінчували. Тож, звідки ростуть ноги у колготній проблемі в Європі, аналізували фешн-аналітики BBC. Четверо з 10 дітей у Британії ніколи не бачили їжака, пише Daily Telegraph. За словами сера Девіда Аттенборо, через незнання природи нове покоління буде душевно бідним. Сер Девід каже, що діти, які виросли у містах і містечках, не бувають у лісах і національних парках і не вивчають дику природу. Доведено, що взаємодія з природою покращує фізичне і психічне здоров'я. Проте дедалі менше людей бувають за містом, пише газета. Дослідження, проведене у Британії, показало, що 71% дітей ніколи не бачили ящерки. Понад половина – зграю шпаків, 37% – їжака. Тож, як повернути контакт британських дітей із природою, вивчали тему у виданні Daily Telegraph. Продовжимо їжачкову тему. Їжачки – нічні створіння і дуже рідко з'являються у денну пору. Та ми хочемо презентувати вам відео, де зафіксовано, як маленький їжачок, який вперше побачив денне світло, пережив усю гаму неймовірних емоцій. Він лякався, дивувався, радів від побаченого. Подивіться. Ось подивіться, яка гарна реакція моєї колеги Олени. А то бачите? Я також не стягну, знаєш, до сонця, до світла, до того, що можна побачити на небі. А бачиш, чого позбавлені діти Британії? Ось подивіться, якщо нас хтось побачить з Британії, хай вони обов'язково показують це відео дітям. Ми перевірили на дорослій вже Олені, які гарні емоції, і в неї навіть очі заблищали. Тому давайте будемо почастіше насолоджуватися красою природи, ну і, звичайно, улюбленцями, які там проживають. А ще моя колега дуже полюбляє захоплюватися зорями і подивлятися на нічне небо. Тому, мабуть, інколи зранку так їй складно стається. Але будемо про це мовчати. А ще, звичайно, полюбляє дізнаватися більше інформації і інколи навіть знати наперед. Ну, така вже в неї натура. Звичайно, і саме зараз в нас є така можливість не тільки мені, а й вам дізнатися, про що сьогодні пророкують зірки. Гороскоп, дивіться. Овни, сьогодні вам не рекомендується обговорювати серйозні теми на роботі. Ви давно не розважалися. Влаштуйте романтичну вечерю та насолоджуйтеся товариством близьких людей. Тільці, не ображайтеся цього дня на своїх друзів, навіть якщо раптом виникне непорозуміння. Зірки рекомендують поводитися стримано і тримати себе в руках. Зберігайте оптимістичний настрій. Близнюки, ваші плани можуть виявитися нездійсненими, однак це привід почати будувати нові. Не піддавайтеся на спокуси і вмовляння. Раки, сьогодні ви будете трохи забудькувати, день символізуватиме зміцнення планів та різні випадковості. Водночас буде добра нагода отримати додаткові фінансові надходження. Леви, цього дня потурбуйтеся про свій зовнішній вигляд, він матиме особливе значення. Почувайтеся впевнено і спокійно. З вашими колегами, партнерами та керівництвом буде рідкісне взаєморозуміння. Вам можна лише позаздрити. Діви, сьогодні не розраховуйте на підтримку і поради друзів, навіть якщо на перший погляд вони будуть здаватися дуже корисними.
Терези, ви маєте всі шанси потрапити в ділову халепу. Ставте більше питань на роботі, не дозволяйте, щоб інші користувалися вашими послугами. Скорпіони, зірки рекомендують вам скласти розклад наперед. Сьогодні те, що раніше здавалося складним, виявиться очевидним. Це позитивно вплине на вашу трудову діяльність. Стрільці, цього дня ви матимете непростий день, можливо, почуватимете себе спустошеним. Вам доведеться зважитися на важливий крок щодо стосунків з коханою людиною. Козероги, не робіть висновків із чужих слів. Влаштуйте вихідний після відпочинку, зможете плідно попрацювати. Водолії, не варто відволікатися від виконання робочих обов'язків. Зорі радять бути уважними під час роботи з комп'ютером. І на завершення, риби. Планети віщують, що день буде спокійним та приємним. Будьте обачними під час спілкування з різними людьми. Присвятіть день домашнім справам. Чоловіча краватка метелик – це стильна аксіома, що не викликає жодних сумнівів. Особливо у жіночого половини наших глядачок, які дивляться нашу програму завдяки моєму колезі Денису, що без краваток і вдома не ходить. Та нині цей атрибут є популярним і для нас, паняночки. Аби дізнатися усі модні тенденції цього року, ми запросили до нашої студії дизайнера аксесуарів Дмитра Криволапа. Доброго вам ранку. Доброго ранку, дякую, що завітали. Дійсно, Олена має рацію, це один з моїх найулюбленіших аксесуарів. А взагалі, скажіть, чи дійсно краватка – це, ну, раніше це, так би мовити, аксесуар на вихід. Зараз мені здається, що краватка стає, ну, більш повсякденно. Чи правда це? Да. Тобто сьогодні сложилась така тенденція, що більше входить в повсякденний, більше навіть становиться casual аксесуаром. Тобто і не обов'язково одягати під пінжак, під класичний костюм. Многі наші покупателі носять з шортами, с джинсами, под кеды, то есть берут бабочки разнообразных веселых принтов. І... А коли ви консультуєте, наприклад, яку краще обрати, ви запитуєте, під що буде носити людина? Чи, в принципі, просто можна так от набрати безліч, а потім якось поєднувати? Так, є різні люди. Многі беруть там різнообразні варіанти, а потім вже дивляться, під що може підійти до себе. Хтось ізначально вже, да, говорить, от якщо от у мене там є коричневий ремень, коричневі брюки, як ви можете підібрати. Либо якщо хтось просить теж допомогти підібрати, ми спрашуємо теж, під що ви будете носити, то есть какой цвет, какие-то, может, элементы, там, аксессуар какой-то дополняющий, и чтобы оно дополняло, то есть как бы перекликалось там по цвету. Чи обов'язково це повинно бути? Чи метелик може бути таким, знаєте, яскравим? Ні, не обов'язково. Тож один із таких от советів, який мій любимий. Uh-huh. Тобто, потрібно взяти бабочку, щоб вона була не під що і під все одновременно. Тобто, вона буде ярка, вибиватися з образу, відповідно, притягувати всі увагу дополнительно, тобто, якби, робити акцент. Ну, все одно є такі певні розмежування, так? Що ось цей вид метеликів краще, наприклад, одягати щодня там на роботу. Да. Ось ці пропонуємо вам для вечірніх якихось заходів. Тобто, а можете так розмежити? Як вони повинні виглядати? В принципі, якби є, допустимо, якийсь там набір рисунків, які вважаються класичними. Там горошок, клітка. Тому якби, це більш здержані такі варіанти. В принципі, там турецькі огурці. Либо же, если вот там совсем как разные цветы, цветочная гамма, разные там, может, там у нас перекликаются птички, лисички, коты, герои мультфильмов, то это, конечно, соответственно, уже более casual вариант, который можно одеть там на дискотеку, на вечеринку, в кино. Угу. А скажіть, будь ласка, наприклад, є такі модні тенденції, взагалі таке поняття, як модні тенденції щодо метеликів? Це актуально? Чи, в принципі, можна робити все, що хочеться, ну, все, да, що подобається? Якщо, якби, виділити по тенденціям, то основна тенденція – це, скоріше всього, цвітова гама. Тобто раз в рік є такий, якби, інститут цвіту Pantone. Он назначает модный цвет, и в каждом сезоне, то есть новый модный цвет. Например, в этом цвете, это в сезоне это цвет Марсала. То есть, и как бы если тенденция, да, то есть разнообразные оттенки, то есть, и можно также выделить по сезонам. То есть, если теплые времена года, то есть весна, лето, да, это как бы хлопок, да, и как бы более яркие это.
то ближе уже осень, зима, как бы более уместные будут под, там, под теплые вещи. Как бы, это как бы из шерсти, твида, вот такие вот там галстуки, бабочки. Скажіть, а чи може людина сама виготовити такий метелик? Що для цього потрібно? Я знаю, що робить ваша дружина метелики, так? Да, да, да. Тобто, ну, для цього желання, усидчивість, тяга к прекрасному. Я розумію, процедура. От приблизно ви можете розказати, це складно взагалі? Ви ж дивитесь, як це відбувається? Скільки треба зробити, щоб метелик, наприклад, годину робиться? В принципі, да. Тобто, якби на одну галстук-бабочку ручну роботу уходить порядка часу времени. Тобто, ну, стандартний набор, якби, це... Красивые ткани, ножичи, швейные, да, швейные приспособления, ножницы, швейная машина и знание дела. А скажите, пожалуйста, а форматы разные метеликов? Да. А, я вот бачу, блакитный есть такой с котиками. Можно, пожалуйста, так, пожалуйста. Передать? А, он такой же. Похожи. Есть, вот видите, лежит более зеленоватого так, цвета. Так, лучше до мене. Да. Разные бывают кутки, так бы можно. Да, есть так, как бы несколько... Резновидов, да? То есть я не все взял, но у нас непосредственно 4 разновидности бабочки. То есть вот как классическая такая модель. Есть классическая такая широкая с острыми боковинками. Есть узкая с боковинками. С острыми боковинками и узкая просто тоже с... А есть такое певне, ну так уж, например, если такие гострые куточки, то лучше одягать там под что-то такое, ну, дуже яскраве, неординарное. Тут, скорее всего, классичное, под классичное. Больше подходит как бы не под одежду, а под тип человека. Например, как бы, если человек там, вот, как бы сказать, невысокий и полненький, то ему бы больше подходит такая вот узкая бабочка, узкая, да, с заостренными этими. Вот, то есть широкие, большие на нем будут смотреться, например, ну, не очень так уместно. То есть, как бы это нужно подбирать там по тип лица, под статуру. То есть, как бы основные тоже такие нюансы, что бабочка, то есть края не должны выходить за уровень глаз. Ага. Ось так. Тобто така велика, це вже буде занадто. Да, ну, так буде вважатися. Хоча, як би, є там дизайнери, там, Том Форд, у нього такі, там, великі роблять. А мені здається, що треба ще і можна обирати собі метелик, судячи з вашої посмішки. Тобто, як усміхаєтеся, щоб, ну, метелик дуже підходив саме... Щоб частіше посміхатися. Ну, нехай так. Скажіть, а ось щодо метеликів, які створюються не з тканини, ваше ставлення. Останнім, там, часом були тренди такі, як дерев'яні метелики. Ні, тренди такие есть, да, то есть и в данный момент тоже они довольно-таки модные, то есть и деревянные, и просто уже начинают делать разнообразные, не просто формы бабочки, а фигур там, и ножницы, и машинки, и все такое. То есть, как бы, но мы не занимаемся выпуском такого, мы стараемся как бы ограничиваться классической формой, да, аксессуаров. Якщо ми обираємо метелик на подарунок, як краще обрати, щоб ви радили? Ой, ну если вы знаете про человека все, и вы знаете, в чем он ходит, то, конечно же, да, мы будем подбирать под что-то, под какие-то там его там, либо любимый обувь, любимый ремень, любимый какую-то рубашку, пинжак. Если же вы просто берете, то, я думаю, берите любую понравившуюся вам модель, и человек тоже будет доволен. У нас много так вот таких клиентов, которым просто дарили изначально бабочки наши, и потом они к нам обращались, возвращались, говорили, вот мне подарили, теперь я хочу сам себе тоже еще повыбирать каких-нибудь. Очень понравилось. Скажите, я знаю, користуюсь метеликами, скажите, ось, щодо зачіпки, вони бувають різного також виду. Як обрати таку гарну? І щоб... щоб зручно було в так, зручно вдягати і швидко. І, ну, в принципі, так, как бы, да. І ізначально теж, как бы, ми используємо вот, регулятор, то есть, по шеї, тому що кожному індивідуально, да. А ось саме зачіпка, яка застіга? Да, как бы, ну, стараемся, ну, использовать, вернее, не стараемся, а используем металлическую фурнитуру, потому что она то есть, довольно должна быть крепкая, то есть, ничего там не случилось во время пользования, расстегивания, застегивания. То есть, ну, и считается еще, что бабочка, как бы, в принципе, должна быть завязывающаяся. То есть, да, несмотря на то, что мы делаем застежки. Классично, она должна завязываться. Да, то есть, так? Ну, ее можно развязать и завязать. И, то есть, и как вот вы можете увидеть, у нас многие модели двухсторонние. То есть, с одной стороны одна ткань, с другой другая. То есть, такая как бы небольшая фишка, что два в одном. То есть, захотел, завязал одной стороной, захотел, завязал другой. То есть. Как ее вдягать? Тут все одно, так? Да, ну как бы в принципе нет. Знаете, ну, как я колись, такой... я колись да, подарував вот... другу метелик, він вот, мені, знаете, формиру... що відповів? Я не знаю, як його вдягати, каже. З цього боку? Чи з цього нет, боку? Тут есть формируется узелок, видите, как бы, да, то есть получается, когда она завязывается, то есть одна часть сверху вниз, и вот получается узел формируется снизу, и это одевается как бы вот, это низ.
якось. Ну і стараємося так, щоб теж розуміли, що застіжка зверху вниз. Ви знаєте, дивлюся я на металики і думаю собі, якщо от брати такий якийсь дуже креативний і з якимось візерунком неймовірним, то одягнув його раз, всі його побачили, який він крутий, а другого разу, знаєте, вже нікого не здивуєш. Якщо брати, наприклад, таку класичну, то, в принципі, вона є, вона задає такий затишок, таку витонченість людині і образу, звичайно, але ніхто не бачить цей креатив. Як би ви радили, ось такі креативні метелики, просто брати кількістю, ну, тобто декілька, щоб їх було, десятки, для того, щоб постійно змінювати, люди забували, який був вчора, і потім можна було через тиждень знову його одягти. Що все ж таки краще ще брати такі яскраві для якихось визначних подій? Ну, це все залежить, да, від вашого кошелька, від вашого стилю життя, тобто постійно ли ви ходите на якісь вечеринки. Тобто тут вже совет, тобто мій совет, да, що как бы, чим більше, тим краще, звісно. Тобто і зрозуміло, що на кожне мероприятие, да, тобто либо сдержаний, либо же яркий. Тобто іноді, коли ми навіть теж комбінуємо дві ткані, тобто з двохсторонним ділом, ми теж буває так от комбінуємо, щоб з одної сторони можна було зав'язати, він був ярким і веселим, з другої більш сдержаних случаїв. А скажіть, коли чоловік вдягає метелик, він відчуває себе по-іншому? Скажіть, як ви вважаєте? Ну, я да, я відчуваю. Більш джентльмен? Да. Як такий кот? Чи як ви себе відчуваєте? Просто мені цікаво, тобто галантніше або якось миліше? Ну, більше, мабуть, як-то стильніше, більше, може, навіть не стріляє, якщо якийсь навіть веселий галстук бабочку одягає, то, мабуть, навіть теж більш серйозніший, більш, як би... Ну, ми зрозуміли. Не такий серйозний був тільки наш ефір, наше з вами, звичайне інтерв'ю, більш таке яскраве і дуже необхідно, тому що закликати бути модним треба. Дякуємо ми вам і нагадуємо, що в нашій студії був дизайнер аксесуарів Дмитро Криволап. Кожна нова година – це більше нових подій для вас. Ви їх знатимете першими, а саме. У столичних центрах адміністративних послуг можна ідентифікуватися за допомогою картки киянина. Користуватися відповідною функцією мешканці столиці можуть вже як місяць. Більше про новації знають наші журналісти. Людина підходить до терміналу електронної черги, отримує чек, реєструється в електронну чергу. Ось, подати заяву та документи. Отримує чек і в чеку є час очікування. Ми бачимо, що нам чекати 0 хвилин. Така послуга з'явилась нещодавно. У міському центрі адмінпослуг переконані, якщо перед прийомом є ще зайвих хвилин 30, дарма їх просиджувати не варто. Краще взагалі попередньо записатись через оновлений веб-портал адміністративних послуг. Можна це зробити вдома, а можна і тут, через інформаційні кіоски. Для цього треба завести особистий кабінет. Обираємо зручну дату, наприклад, там 18 листопада. Вільний період сірим зазначено, зайнятий період красним і вибраний період вже буде світитися зеленим. Сірим у нас на 9:55. Ось таким чином я записалася на 18 листопада. Не приїжджати до центрів, а отримати сервіс дистанційно для себе вирішило вже чимало киян. Більшість днів у базі висвітлено червоним. Не потрібно їхати на територію. Не складаємо черги і проблем працівникам, тобто у нас тут значно менше. Приїжджаєш на певний час, тобто тратиш часу, ну я так думаю, дуже мало. Відтепер ще один спосіб зареєструватись на порталі і отримати послуги – картка киянина. Адміністратори центру розповідають, вона значно спростить і роботу з документами. В чому перевага саме картки киянина? В тому, що там інформація вже певна накопичена. І коли, наприклад, для замовлення якоїсь послуги вам треба додати ще якісь документи, то ви їх не додаєте, тому що вони автоматично підтягуються з системи. Така можливість у всіх 11 центрах адмінпослуг Києва з'явилась з вересня. В майбутньому, сподіваються, в місті через картку можна буде здійснити і платежі за послуги. А от за результатом розгляду справ заявникам до центрів можна вже не ходити. СМС-інформування приходять всім, хто замовив послугу у всіх 11 центрів. Ви залишаєте номер мобільного телефону і коли послуга готова, вона автоматично приходить СМС, що ваша послуга готова. Таким розширенням можливостей центрів перший заступник голови КМДА задоволений. Ігор Ніконов зазначив, доопрацювати в системі є що, утім те, що місто може вже сьогодні запропонувати киянам, фактично європейський сервіс. Саме головне наша ціль – це все-таки услуги оказувати чоловіку із дому, щоб от він нікуди не ходив, а посредством спілкування через комп'ютер отримав їх в електронному виді. Тобто для цього, ну, для цього ми робимо все дуже швидко, я думаю, там
несколько месяцев, и уже с каждым днем их все больше, больше и больше переходит в электронный вид. И очень хочу обратиться к киевлянам, что все-таки, пожалуйста, получайте карту киевлянина, это дает возможность вам очень сильно упростить вашу жизнь. Сподіваються, найближчим часом місто домовиться з міграційною службою і про оформлення у центрах адмінпослуг закордонних паспортів. Цьогоріч у столиці з'явилося 2000 навчальних місць за рахунок нових дитячих садочків та шкіл. Про це розповів директор департаменту будівництва та житлового забезпечення Олександр Спасибко. За його словами, минулого року у черзі до навчальних закладів у столиці стояло близько 14 тисяч місць. За рік міська влада скоротила цю цифру до 12 тисяч і не припиняє будувати навчальні заклади. Зазначимо, що цього року у Києві відкрили дві нові школи та два нових дитячих навчальних закладів. Наступного року планують збудувати 4 навчальних заклади, а у 2017-му – 5. До реалізації проєкту залучать іноземних інвесторів. 5-6 листопада рух тролейбусів маршрутів номер 31 та 37 буде тимчасово припинено. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Київпастранс». Це пов'язано з проведенням робіт із асфальтування проїжджої частини вулиці Радунської на ділянці від вулиці Милославської до Ліськівської. На вказаний період буде організовано роботу тимчасового автобусного маршруту вулиця Милославська, проспект Маяковського. Детальніше зі змінами руху можна ознайомитися на сайті «Київпастрансу». Столична влада закликає киян не купувати алкоголь після 11-ї вечора, інформують у прес-службі Департаменту промисловості та розвитку підприємництва КМДА. Особливо це стосується сумнівної продукції, яка реалізується у кіосках без відповідних дозволів. Адже питання полягає у здоров'ї молодого покоління, яке посеред ночі найчастіше купують алкогольні вироби. У департаменті наголошують, що у тимчасових спорудах торгівельного, побутового, соціально-культурного та іншого призначення продаж здійснюється з 6 ранку до 23 вечора. «Київзеленбуд» продовжує озеленювати столицю. Відтак сьогодні планують висадити нові тополі, які не створюють пуху, інформує прес-служба КМДА. Зокрема, захід розпочнеться о 13-й годині на бульварі Лесі Українки. І до нього можуть приєднатися усі охочі. Відомо, що разом з киянами нове дерево висадить і заступник голови КМДА Петро Пантелєєв, наголосили у відомстві. Ранок по-київськи ще триває, наступні помаранчеві півгодини розмалює така інформація. Як-от про що малюють українці, які живуть далеко від батьківщини. Подібні роботи ми побачимо далі у прямому включенні. А вже потім дізнаємося про те, якою бачать свою країну ті, хто в ній мешкає. Про що знімають кіно вітчизняні режисери і звідки беруть кошти. Про реалії у кінематографі країни нам розкаже творчі та родини «Тандем». Брат Олександр та Євген Литвиненки. Тож, залишайтеся із нами. А ми продовжуємо ранок по-київськи, вже підготували для вас найцікавішу інформацію. На питання, де українська діаспора найчисленніша, насамперед називають Канаду. За останніми даними, в цій країні понад 1 мільйон етнічних українців. У понад 30% з них обоє батьків – українці. Інші мають змішане походження. Загалом українці, обігнавши навіть китайців, посідають 9-те місце серед національних меншин цієї країни. Чимало наших і в США. Та на новій землі, а вони не забувають про рідну землю. Принаймні, у цьому ми зможемо переконатися зараз, адже наш журналіст Катерина Соляр відвідала виставку робіт митців із української діаспори. Розпитаємо в неї більше подробиць. Каті, ми ще раз вітаємо тебе у прямому ефірі. Скажи, що малюють закордонні українці і у якому стилі? Вітаю, студія. Ми знаходимося в музеї української діаспори, де сьогодні відкривається виставка українських іммігрантів, які проживають зараз у США. Я вже знаходжусь на виставці, я бачу цю прекрасну експозицію, але біля мене знаходиться пані Наталя, я вас вітаю. Доброго. Розкажіть нам більше про виставку. Наша виставка, яка називається «Двічі через екран», представляє роботи, які були подаровані Україні двома художницями українського походження, які зараз проживають у США. Це Катерина Качевська-Русанович та Олена Овчинникова. Вони обидві народилися у Києві та обидві є великими патріотками. Ці роботи повернулися до України завдяки зусиллям Музею української діаспори та сприянню Міжнародного благодійного фонду «Діаспора».
Що є в експозиції? Ну, що представлено? В експозиції представлені роботи, які нам передала Катерина Кричевська-Русандіч. Тут є і її роботи, і роботи її батька Василя Васильовича Кричевського та дядька Миколи Кричевського. Також є роботи, які були написані в окупованому Києві ще під час Другої світової війни та пройшли дуже довгий шлях Європи до Америки, а в цьому році повернулися назад до України. Та також представлені роботи Олени Овчинникової, котра передала до України свої творчі роботи живописні та графічні, які вони створили у 60-80-ті роки минулого століття. Відвідати виставку можна буде з 6 листопада, яка і триватиме вона буде до 18 січня 2016 року. Музей працює щоденно, окрім понеділка з 10 ранку до 17 вечора. І ми всі ласкаво просимо заходити до нас. Дякуємо Катерині Солір. Нагадаю, вона першу за всіх показала нам роботи українців, які мешкають за кордоном. Нагадаємо, ці роботи можна буде побачити у музеї української діаспори. Улітку 1943 року після виснажливої Курської битви німці остаточно втратили стратегічну ініціативу. Червона армія розгорнула потужний наступ на всьому фронті проти військ Третього рейху. 11 серпня Гітлер видав наказ про прискорення будівництва стратегічного оборонного рубежу. Особливо зручним для оборони був правий берег Дніпра, значно вищий за ліве. До кінця вересня тут була створена, розвинута в інженерному плані, розгалуджена, насичена протитанковими та протипіхотними засобами оборони. Та їй вдалося зламати, і Київ став вільним. Як здобувалася перемога і свобода для столиці? І де точилися найзапекліші бої? Дивіться далі. Після цієї звістки більшість киян була переконана – війна ненадовго. Але вже за 3 місяці до Києва увійшли нацисти. Людей почали евакуйовувати, робили це з усіх столичних вокзалів, в усіх напрямках. Охочих було надзвичайно багато, але все одно вивезти всіх було неможливо. Вокзал був зусібіч оточений, скрізь стояли контрольно-пропускні пункти. Утім, виїхати міг лише той, хто мав на це право, тобто спеціальну довідку. Врешті, на початку війни 200 тисяч киян пішли на фронт, 325 тисяч було евакуйовано, і ще 400 тисяч залишилися в місті чекати нацистів. З початком евакуації спершу опустіли будинки, а за ними і цілі райони Києва. Приміром, на Липках, там мешкали в основному члени НКВС, не залишилося нікого. Після ж відступу радянських військ у місті почалося мародерство. Розпочалося все 17 вересня, а завершилося 19-го, коли до міста увійшли передові німецькі частини. Ось тут на площі Калініна, а нині це Майдан Незалежності, близько 300 антирадянсько налаштованих киян урочисто зустрічали нацистів. Утім, урочисту зустріч перервав вибух дзвіниці Києво-Печерської лаври, в результаті якого загинуло близько 40 німців. Коли німці входили, на вулицях стояла всі, хто міг стояти і дивитися, що воно таке. Проявів такої щастя, радості, зустрічі масово не було, було цікаво. А 20 вересня, на другий день окупації, була підірвана підпірна стіна оглядового майданчика лаври. Це була не просто смотрова площадка. Перші його спочатку зайняли німецькі пулеметчики, так? І потім це був наблюдательний пункт, на якому присутствували офіцери, вплоть до генералів Вермахта. Ось в чому справа. І що найцікавіше, як тільки німці зайшли в Київ, вони розмінували різні присутні місця, державні об'єкти і так далі, учреждення. А вже через кілька днів стався потужний вибух у магазині «Дитячий світ», котрий розташовувався на перетині вулиць Прорізна і Хрещатик. У результаті детонації вибухнув іще один небезпечний пристрій у військовій німецькій комендатурі. Загинули 300 німців та чимало киян, котрі стояли у черзі за перепустками. Таким чином, на Хрещатику розпочалася грандіозна пожежа. Про масштаби цієї пожежі, а також про те, як Київ пережив 778 страшних днів окупації, дізнаєтеся вже сьогодні о 22:30 у прогулянках містом. У
Українські брати Люм'єр – так можна назвати родинний тандем, який створює вітчизняне кіно. Їхні імена – Олександр та Євген Литвиненки. Чоловіки зізнаються, аби знімати фільми в нашій державі, варто насамперед багато працювати. Тож, як робити кіно у нас, про що і які роботи від братів ми побачимо найближчим часом? Про все це і піде у нашій розмові, яка розпочинається просто зараз. Доброго вам ранку, ми раді вас вітати в нашій студії. Олександр, ви знімаєте, Євген, ви продюсуєте, правильно? Чому ви вирішили взагалі працювати разом? Отвечаю. Так. І одразу чи вирішили? Чи були все ж таки сумніви, що... Ні, ну тут другого вибору на самом деле нету, тому що... Как бы сложилось так, что я долго работал в рекламе, а еще в то время Женя заканчивал университет, и по чуть-чуть как бы он внедрялся в процесс съемки, и его это очень увлекло, и как бы присоединился уже ко мне и к моей команде в дальнейшем. И я думаю, уже нигде больше не сможет работать, как только видеопроизводство именно, надеюсь, в кіно. Угу. А скажіть, а один відповідає за творчість, інший, так би мовити, за гроші, за фінанси, за продюсування. Чи часто доводиться шукати тут компроміс? Компроміс, коли створюєте щось одне? Часто сваритися? Дело в том, что мы не только отвечаем там, за финансы или что-то. Uh-huh. В принципе, Саша больше отвечает за креатив, uh-huh. вот, а я за организацию. Организацию производства и подготовку. А финансы и все остальное, да. Это все равно вместе. Все вместе, тут, все, да. Тут распределение не может быть. А что касается ссориться, то да, постоянно. Ну, это на самом деле творческий процесс. Иногда уже люди из нашей команды смеются. И когда там, допустим, прошло минут 15-20, у нас не было какой-то шутки или такой стеба друг на друга, мне говорят, что-то ребята заскучали, наверное, в этом. Ну, то есть у нас это творческий такой момент, и мы подшучиваем просто друг над другом. Ну, то, что вы родина, то, что вы браты, вам помогает шукать компромисс, чи навпаки? Ну, в первую очередь, я просто хочу ответить, что мы с Сашей, брать это одно, потому что братья бывают разными, могут там угу. просто по крови прийти. А, день рождения сегодня, ну да, нужно прийти поздравить. Угу. А у нас, в первую очередь, мы с Сашей друзья. И это, на самом деле, укрепляет наши отношения и отношения в работе. То есть так можно строить бизнес. Ну, лично так считаю. Це прекрасно. А скажіть, будь ласка, взагалі, як прийшли у кіно і хто був отим підштовхувачем до саме цієї галузі роботи? Ну, я как старший брат и, в принципе, ну, а человек. Вас? А меня, я вот, получается, такая вернусь, то есть, что я в рекламе давно работаю, и реклама – это тоже творчество, по сути, маленькое кино. Его также тяжело создавать, и придумывать идею, потом собирать команду актеров и реализовать, да, видеопродукт этот. И, в принципе, работая в рекламных агентствах международных, сетевых и локальных, украинских, я набрался опыта, работая со многими иностранными именитыми режиссерами, узнал, увидел весь процесс изнутри, работал с ними в команде, как бы понял, что к чему. И когда ты делаешь постоянно маленькие ролики, да, рекламные, хочется чего-то со временем все равно большего, как бы. И вот мы хотели снять короткометражный фильм, но в итоге сняли полнометражный. Але у вас от, ваша робота до Євро-2012. Скажіть, це був перший крок? Ви назвали це першим кроком до повного метру? Так, це документальне кіно. Це не художественне ігрове. Я знаю, але ви назвали це першим кроком. Да. Чому це був перший крок? І де ви себе краще відчуваєте? У документалістики чи у такому, якомусь іншому жанрі? В якому, який жанр ваш? Ні, ну документальне кіно у нас... Ну, хорошо, что мы его сделали, это был очень большой опыт и, в принципе, огромное событие в нашей стране, да, и uh-huh. нам выпала честь делать именно фильм о Евро-2012. И вот это было отправной точкой, в принципе, потому что, как бы, была огромная команда, мы колесили по всей стране, разрабатывали идею и так далее. И когда мы реализовали этот проект, сели, посмотрели, что он получился очень интересный, заказчик был доволен, все были довольны и счастливы, и тогда мы вот решили как раз идти сделать игровое кино, то есть документальное кино у меня все-таки это не основное, а основное именно игровое кино. Про що, Олександр, зараз хочеться знімати в Україні? І чи хочеться зняти про останні події, які відбуваються? Ну, я скажу так, в принципі, про останні події, наверное, много хто знімає, как бы, і много продуктів виходить. Одні неплохого качества, другі хорошого, хто-то там менее. Ну, то есть, но все знімають. І
На самом деле, ну, честно, у меня пока не возникает такого желания. Мне хочется больше делать и, как бы, игровое кино, которое жанровое, которое, в принципе, зритель придет. Вот как, возвращаясь опять-таки, я летаю в мыслях, Любомир Левицкий, наш друг, который сделал фильм «Тени незабытых предков», он когда посмотрел наш фильм, еще рабочую версию драфтовую, и сказал, что, в принципе, в Украине любое кино сейчас важное, и вот жанровое, и должно кино, в принципе, производиться в Украине. Какое оно будет, это уже одного жанра, второго, комедия. Кто-то любит кино, где можно больше подумать, кто-то больше развлекательное кино. И вот он как раз сказал, что у нас смесь таких жанров, и фильм так выдержал, что этот наш фильм для любителей и подумать немного, и развлечься. Взагалі, хто визначає, яке кіно повинні знімати взагалі у світі і саме українці? Глядач чи ті, хто є ініціатором та творча група? Тобто, хто диктує моду, хто диктує тенденції, хто диктує те, що є на найвисоченішій сходинці популярності сьогодні у киношной справе, звичайно. Не, ну вы же понимаете, что диктует моду Голливуд, и тут никуда от этого не денешься. Это уже годами выстроенная индустрия, которая, как бы, есть толчком и примером коммерческого кино во всем мире. И, в принципе, а в Украине так уже, Голливуд? Ну, смотрите, в Украине тут у нас такой хаос на самом деле творится, потому что киноиндустрии как таковой нету, она, в принципе, дай бог, зарождается, и по чуть-чуть появляются какие-то фильмы. В основном в Украине снимались кино какое-то такое, ну, больше авторское, да, и многие фильмы за поддержки Госкино, они, как бы, не выходили в прокат, ну, массовый зритель вот их в итоге не видел. И поэтому нужно создавать кино для массового зрителя, чтобы люди привыкли и поняли, что есть украинское кино, и ходили наконец-то к нему. Ну, это, знаете, такая творческая думка. Да, но есть два направления. В принципе, вот одни, как вообще в мире происходит. В Голливуде там не секрет, что пока еще фильм не вышел, о нем уже многие знают, идет реклама, пиар, выходят какие-то моменты со съемок и знают, какого жанра будет фильм. И в мире стараются подстроиться, делать хвостиком в таком же духе фильмы. Вот. И поэтому вот тут либо такой вариант, в этом же духе ты начинаешь подстраиваться, делать такого же рода кино, либо ты идешь своим путем. Это уже кто как выбирает. А мне цікава думка людини, яка продюсує, Євгена. І ви як думаєте, хто все ж таки повинен нести напрямок кіноіндустрії в Україні саме? Тобто глядач, тому що якщо створюється кіно, звичайно, це мистецтво, по-перше, ми хочемо отримати, ну, тобто показати свою роботу, показати свою майстерність. Але все ж таки глядач цінує, і він оцінює стрічку ту чи іншу. А ви дивитеся, по-перше, так, що сьогодні цікаво українцям, на що вони ходять, якийсь там рейтинг по кінозалах, які фільми відвідують. І потім, отак, є у вас, ну, такі бесіди? Ні, я кажу, оце кіно, у такому напрямку треба знімати. Ну, як сказав Саша, звісно, Голлівуд диктує моду, це нікому не секрет. Як все там, як все відбувається, це відражається, звісно, на нашому кіно, яке зараз рождается, который рынок строится, там есть большие студии, которые задают темы определенно. Сценаристы пишут сценарии, они просматривают там сотни тысяч сценариев, чтобы вы понимали, просто Голливуд 400 там фильмов в год снимает, производит. Поэтому и благодаря большим знаменитым личностям, режиссерам, такие как Спилберг, например, которые могут своим словом подействовать на какую-то студию. И, например, он скажет, давайте мы снимем вот «Аватар». Вот у меня есть такая тема, разрабатывают ее, до этого думают, есть проверенные фильмы, которые, грубо говоря, та же сага про агента 007, и ее снимают постепенно, постоянно, потому что она людей все время затаскивает в кинотеатры. Но такие большие знаменитости, личности, как режиссеры голливудские, они могут все же подействовать, увидеть, что как развивается вообще в принципе человечество, какие новые тематики, и они могут задавать тренд. И уже от Голливуда, уже, соответственно, конечно, исходит тот толчок, который мы поглощаем. Дивитися щось подібне, те, що продюсує Голлівуд, видає Голлівуд? Ну, українці ж нічим не відрізняються, в принципі, як люди від інших країн, і вони, в принципі, зараз взагалі кіно, ну, поэтому... А українські фільми нас масовий глядач хоче дивитися? Ну, поки ще просто український зритель не привык к тому, що, в принципі, є українське кіно. От ми стараємося робити такі шаги, делать украинское кино, и чтобы зритель вообще понимал, что есть украинское кино, и хотел на него ходить. Чтобы кинотеатры в первую очередь брали украинские фильмы, делали поддержку и так далее. Тогда зритель по чуть-чуть будет, но ходить на украинское кино. Но это будет только тогда, когда будут это, естественно, качественные фильмы. Да, конечно, к сожалению, сейчас
такого доверия к украинскому кино у зрителя нет. Поэтому вот наша с Сашей цель вот такая дальняя, но мы надеемся, что мы ее достигнем, это делать интересные... Головна мета, я зрозумів. Інтересні універсальні історії, які були б і глобальними, і понятними для всього світу. В кожному уголку землі були б ці понятні універсальні теми. Ну так, такий розмах великий, але в принципі хочеться, щоб українське кіно смотрели за границей. Щоб американці смотрели українське кіно, як і ми. Или британці теж саме. Ну от як їхнє кіно ми смотрели. Ви заявляли про те, що промо-компанія фільму коштує десь 100-150 тисяч доларів. Це в Україні? Промо-компания, в принципе, для украинского рынка 150-200 тысяч долларов для нашего рынка, чтобы покрыть, чтобы, по крайней мере, территория Украины люди знали, этого, в принципе, ну, минимально достаточно будет. А мені б хотілося далі продовжити тему грошей. Знаємо, що фільм, який нещодавно Олександр представили на кінофестивалі «Молодість», ви знімали саме за власний кошт. Чому вирішили так? Ну, все одно потрібно заробляти. Якщо ми щось робимо, звичайно, це наша улюблена справа, ми хочемо досягнути своєї найвищої мети, але все ж таки треба заробляти. Не шкода власних грошей? Та взагалі скільки коштує сьогодні зняти фільм в Україні? Трилер. Ну, не жалко, это раз, потому что мы вкладываем как бы в дело, мы зарабатываем деньги, изготавливая рекламу, и инвестируем их сейчас в кино. И именно наши первые шаги, если не мы, то кто, в принципе, должны... Люди вообще, когда создают какой-то бизнес, нужно там рисковать, верить в себя, вкладывать деньги, отдаваться полностью делу, и тогда у тебя будет хороший результат. Естественно, это все сложно, куча проблем и так далее, но нужно это все перешагнуть. Мы вот сделали, вложили деньги, сделали фильм, и сейчас нисколечко не жалеем, потому что это для нас все-таки шаг вперед, и мы набрались колоссального опыта и готовы, в принципе, дальше продовжать в этом же направлении делать кино. А вы шукали инвесторов? И чи, також, як і масовий глядач, инвестор не хочет, ну, наприклад, вітчизняне, а можливо, і за кордони, вкладати в українське кіно? Да, вы верно вот говорите. Мы искали инвестора, но я, как всегда повторяюсь, этот вопрос часто задается. К сожалению, в стране, которая сложилась, ну, ситуация в стране, которая сложилась, не позволила нам найти инвестора. Да, люди там говорят, вот очень, очень интересный сценарий, вот мы готовы вложить деньги, ну, давайте, наверное, вот попробуйте снять сами, мы посмотрим, как публика отреагирует, а потом мы готовы ну, что-то что, да, вкладывать. Вы же рекламу снимаете, да. Кино и за спиной, конечно, у нас не было игрового художественного фильма, чтобы показать на практике, что мы умеем, и, к сожалению, то есть такого доверия не вызывало. Поэтому мы, в общем-то, решили сами собственными силами это все... зробити. Провернути. Провернути, так, таке. Знаєте, на завершення нашого з вами інтерв'ю хотілося б побажати, що все ж таки до здійснення вашої найближчої мрії, про яку ми вже з вами говорили, все ж таки не тільки власні кошти залучалися, а й кошти тих, хто любить кіно і хоче, щоб українське кіно було найпопулярнішим у світі, як хочете цього ви. Дуже хороші слова. Хотів би ще просто сказати, що, друзі, 3 декабря у нас стартує в прокаті фільм «По той бік». Приходіть у всі кінотеатри і поддерживайте. Спасибо. Будем благодарны. Спасибо. Мы же нагадуємо. Прошу. Ми ще нагадуємо, що сьогодні у нас були люди, які хочуть змінити українське кіно. Це брати Литвиненки Олександр і Євген, один справжній сценарист, а інший справжній продюсер, як ми пересвідчилися у прямому ефірі. А на завершення нашої програми хочеться побажати бути вам креативними і не боятися змін, бо зміни в житті, то навіть маленькі, вони найкращі. Я хочу вам побажати, щоб сьогодні далі у вас цей четвер пройшов як ну, у гарному, наприклад, французькому кіно про кохання із гарними емоціями, обов'язково з хеппі-ендом. Ну, якщо хочете стартанути, то головне з гарним настроєм, тоді вмикайте нас рівно о 7:00. Вже завтра побачимось.